Будь ласка, є скіно Олена. Можна ще від фракції взяти? Шановні колеги, я прошу внести зміни у пункт 2 і доповнити пункт 2 положення про звання почесний громадянин Києва наступними словами. Звання може присвоюватися посмертно для того, щоб ми мали змогу нагородити тих видатних киян, які внесли, зробили величезний внесок у розвиток столиці. І далі, що стосується герба. У нас є матеріали з архіву. Є лише один герб, який затверджений рішенням Київради від 95-го року. І ви його можете побачити на стіні. Інший герб – це просто використовується протиправно. Авторство приватної особи. Без жодного договору на це. У мене є звіт щодо вивчення ситуації з використання герба міста Києва і порушення при цьому відповідних актів Київської міської ради. Я можу ознайомити депутатів з цим звітом, якщо ви надасте мені додатковий час. Будь ласка, коментар суб'єкта подання. Шановні колеги, перша правка пані Олени, вона врахована в положенні. Я зачитаю, там чітко прописано, що відзначаються посмертно загиблі кияни, учасники АТО, шляхом вручення рідних загиблих. Тобто це враховано. Ну, все правильно. Надо... Це правильно. Пані Олена, це вас почули, будь ласка. Ще раз. Коментар зроблений, але він у вас в тексті сказано тільки учасників АТО. Пані Олена пропонує можливість будь-кого визнати як посмертно. Все. Шановні колеги, ми зараз тоді з вами будемо голосувати цей проект рішення за основу. Тому що є правка депутата Бродського і правка Олени Єскіної. Будь ласка, колеги, хто за те, щоб ухвалити цей проект рішення за основу, прошу визначатися. За 72, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Пропозиція Олександра Бродського стосується запису в тексті проекту рішення. Продиктуйте ще раз, або дайте мені, будь ласка. Пропозиція звучить наступна. Зображення Архангела Михаїла як елемента медалі «Честь, слава, держава» використати ідентичним зображенням його на гербі міста Києва, який затверджено рішенням Київради від 18.04.1995 року номер 57. До вашого відома в рішенні не описано. Немає такого рішення. Є рішення про затвердження герба, а до нього є додаток, який не підписаний ніким. Ви це знаєте, Олександр Якович? Я інформую зал, нехай зал визначається. Я вам даю інформацію, що немає жодного документу в архіві з підписом, якому описаний герб міста Києва. Рішення є, а опису з відповідними реєстраціями і підписами не існує. Будь ласка, ставлю на голосування пропозицію Олександра Бродського, прошу визначатися. За 36, проти 0, утрималось 4, рішення не прийнято. Ставлю на голосування пропозицію Олени Єскіної щодо включення до переліку осіб, які можуть бути нагороджені цією відзнакою, в тому числі посмертно, незалежно від цезаричників. Хто за таку правку, прошу голосувати. Будь ласка. За 64, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Ставлю на голосування цей проєкт рішення в цілому з відповідною правкою, яка проголосована. Прошу, визначаємось. За 68, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Шановні колеги, переходимо до обговорення питання про припинення договору оренди земельних ділянок від 30.03.2007 року. Є представники громадськості, які запросіть в зал?
Ну, не будуть виступати. Тоді ми доповідайте, будь ласка. Дякую, шановні колеги. Мова йде про сквер Небесної Сотні на вулиці Михайлівській, 24-26. Там у нас було два, рішенням Київради від 7-го року було виділено дві земельні ділянки. Одна земельна ділянка на сьогодні знаходиться у власності, і питання її повернення до комунальної власності має вирішитися в судовому порядку. Ми скасовуємо, розриваємо договір оренди земельної ділянки, який був для облаштування скверу. На сьогодні сквер там є, доглядає за ним КП УЗН Шевченківського району. Протягом з 2007 по 2015 рік земельна ділянка не освоювалася. Проєкт рішення пройшов усі процедури, і відповідно ми відносимо до земель запасу рекреаційного призначення. Прошу підтримати, це прохання і громадськості. Ви знаєте, що цей проєкт рішення доволі довго проходив процедуру. Прошу підтримати. Колеги, інших пропозицій немає. Ставлю на голосування цей проєкт рішення. Прохання підтримати. Будь ласка, визначаємось. За 69, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Дякую, колеги. Рухаємося далі. Будь ласка, наступне питання доповідає Андрієв, колега з проствореної тимчасової контрольної комісії Київради щодо здійснення перевірки очищення влади люстрації. Будь ласка, Андрієв, з місця, будь ласка, включіть мікрофон. Шановні колеги, на жаль, процедура проходження всіх комісій і всіх відповідних структур вийшла така, що в результаті ми отримали за місяць до закінчення каденції цей проєкт рішення. Але, не дивлячись на це, я вважаю, що це дуже важлива тимчасова контрольна комісія, яка дасть результативний поштовх процесу люстрації влади в місті Київ. Оскільки велика кількість активістів, громадських діячів звертається кожен день з питаннями, чому певні чиновники, які мали б бути люстровані, до сих пір знаходяться на своїх посадах. Тому, враховуючи це, я розробив проєкт рішення про створення такої тимчасової контрольної комісії. Всі бажаючі могли долучитися і стати членами цієї комісії. Тому прошу підтримати це рішення. А якщо когось турбує питання, що залишився місяць, то я думаю, ми започаткуємо цю роботу цієї комісії, а наступна вже каденція продовжить її роботи. І хотів би зробити дві правки. По-перше, ну лише пізніше до мене звернулася один із наших колег Єськіна Олена з проханням внести її в члени цієї комісії. Тому прошу розглянути питання по внесенню Олени Єскіної до членів цієї тимчасової контрольної комісії. Колеги, є якісь з приводу цього проєкту рішення питання, заперечення? Немає. Ставлю на голосування цей проєкт рішення. Будь ласка, прошу визначатись. Голосуємо. За 60, проти 0, утрималось 0, рішення не прийнято. Наступне питання порядку денного, будь ласка, Мавлянов доповідає, Київенерго, погодження дання публічному акціонерному товариству Київенерго, будь ласка. Будь ласка. Зняли? А, перепрошую, Андрієв доповідає, перепрошую, поки що Київенерго, я вибачаюсь. Андрієв доповідає про присвоєння імені заслуженого працівника культури України Щегловського Володимира Георгійовича Київській музичній школі номер 15. Чи є потреба обговорювати? Немає. Ставлю на голосування цей проєкт рішення. Прошу визначатися, підтримати ініціативу нашого колеги. Будь ласка. Колеги. За 66, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Олена Єскіна не спрацювала, тому що вона не працює на своєму робочому місці. Колега Андрієв, вибачте, треба сидіти на роботі, а не бігати по залу. Наступне питання. Ви пропонуєте. Колега Андрієв пропонує повернутися до
розгляду питання порядку денного щодо створення тимчасової контрольної комісії. Хто, регламент дозволяє один раз нам це зробити, хто за те, щоб повернутися до розгляду цього питання порядку денного, прошу визначатись. Ставлю на голосування. Будеш? За 52, проти 0, утрималось 0. Рішення не прийнято. Це не процедурне питання. Це 61 має бути. Шановні колеги, перед тим, як продовжити рухатись по порядку денного, у нас в залі є народний депутат пан Кривошея. Він просить слово протягом 3 хвилин. Я прошу, ставлю на голосування вашу, щодо вашої згоди, щоб дати слово прямо зараз і, відповідно, послухати нашого колегу. Будь ласка, хто за те, щоб дати згоду на виступ саме зараз депутату народному Кривошею, прошу визначатись. Голосуємо. За 67, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Будь ласка, прошу до трибуни. Прошу технічних працівників підійти до першого ряду і перевірити, як працює система у колег. Навчити їх правильно натискати пальцями кнопки, коли починається голосування, а не перед тим. Будь ласка, технічний працівник, зайдіть в зал. Вас чекають, от там в куті, 3 депутати. Треба дати їм майстер-клас. Будь ласка, доповідайте, пане. Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановний пане головуючий. Геннадій Кривошея, фракція «Народний фронт». Я сьогодні багато часу вашого не займу, буквально 3 хвилини, стосовно 2 питань. Ну, перше, всі ви знаєте, що проголосований Верховною Радою законопроект стосовно зміни соціальних стандартів, підвищено відповідні мінімальні заробітні плати вчителям, лікарям, мінімальні пенсії для пенсіонерів і інших соціально захищених верств. Я знаю, що зараз на розгляді у комісії профільній знаходиться відповідний проєкт рішення. Я хотів би просто звернути на це увагу жителів міста Києва, що Київрада, наскільки я розумію, працює, і скоро ми побачимо відповідне рішення відповідно до змінених соціальних стандартів. Разом з тим, я хотів би нагадати і звернути увагу киян, що відповідні зміни, відповідно до затверджених змін до соціальних стандартів, відповідні доплати будуть отримані не з жовтня місяця, а з певна частина доплат буде йти за вересень місяць, має йти, а потім уже жовтень, листопад і грудень. Наступне, я хотів би звернути увагу міської влади на таку річ. 14 вересня 2015 року відбулося перше засідання, мало відбутися перше засідання так званої громадської ради з громадських діячів, які були обрані і делеговані громадськими організаціями сюди до міської адміністрації. Я хотів би звернути увагу на те, що під час обрання голови і обрання відповідних органів певна кількість учасників громадської ради вийшла з залу, і таким чином кворуму під час засідання цієї громадської ради в залі не було. Однак головуючий і члени громадських організацій, представники громадської ради провели відповідне нібито засідання, що фактично було в порушенні відповідних норм і постанов Кабінету міністрів. Я хотів би звернути міської влади на це увагу, тому що для того, щоб провести відповідне розслідування і встановити чіткий факт, чи були якісь відповідні порушення, вчинені відповідними представниками громадських організацій чи об'єднань. Якщо так, то потрібно однозначно, ну, я просив би не затверджувати відповідні протоколи, відповідні рішення, і звернути увагу на те, що для того, щоб громадська рада працювала, а це має бути представницький орган громади в Київраді, який працювати має по різним профільним комісіям, допомагати депутатів, допомагати депутатам, допомагати міській владі. Тому дуже прошу закцентувати на це увагу не лише міську адміністрацію, міську владу, а й депутатів окремо, кожного, хто працює з відповідними громадськими організаціями. На сьогодні у мене все. Дякую. Дякую вам, колега. Будь ласка, наступне питання порядку денного. Мовлянов, прошу, доповідає щодо надання погодження Київенерго надр у використанні з метою розробки родовищ. Будь ласка. Шановні депутати, головуючий, прошу розглянути питання щодо погодження надання публічного акціонерного товариства Київенерго надр у користування з метою розробки родовищ корисних копалин загальнодержавного значення підземних вод за допомогою 2 артезіанських свердловин, розташованих на території підприємства Київенерго, вулиця Колекторна, 44, Дарницького району, міста Києва.
Для уточнення, якщо є питання, є представник Київенерго, який може надати вичерпну відповідь. З цього приводу записалися Ясинський, Андрійко, Чумакова, Клюс, Павлик. Правильно розумію? Будь ласка, Ясинський. Відмова. Андрійко Руслан, прошу. Відмова. Чумакова. Не бачу. Клюс Олександр Васильович, прошу, включіть мікрофон. Від фракції, будь ласка. Шановні депутати, ми вже попередньо на попередньому засіданні розглядали дане питання, в зв'язку з тим, що було обмаль депутатів в сесійній залі, воно не набрало певної кількості голосів. Ми повторно розглядали це питання вчора на нашій профільній комісії. Там були, ви знаєте, представники всіх політичних сил. І ми наголосили це питання забезпечення життєдіяльності міста Києва. Для того, щоб ми нормально забезпечили роботу ТЕЦ-5, ТЕЦ-6, заводу «Енергія», ми повинні позитивно сьогодні проголосувати. Інакше тоді, взимку, може виникнути питання невистачання води, що приведе до відключення гарячої води і перебої з теплопостачанням. Тому це питання не політичне, це питання забезпечення життєдіяльності міста і створення комфортних умов проживання киян в нашому місті. Тому я прошу не політизувати на цьому питанні, а його підтримати і рухатись далі. Дякую. Будь ласка, Віталій Павлович, прошу. Шановні представники Київенерго, ви звертаєтесь до міської ради щодо надання дозволу на видобуток корисних копалин, так? Просите відповідне рішення міської ради. Міська рада, в свою чергу, приймає теж певні рішення, які Київенерго не виконує. Ми майже рік тому прийняли рішення щодо компенсації мешканцям міста Києва, які проводили повірку лічильників за свій рахунок. Він нічого з того часу не зробив. Ви брали зобов'язання щодо встановлення теплових лічильників всіх будинків. Незабаром початок опалювального сезону, програма відповідно не виконана, ті зобов'язання, які вбралися перед міською владою, ви не виконали. Поясніть, будь ласка, вашу логіку. Ви проходите, просите відповідні корисні відповідні дозволи, натомість ви не виконуєте ті рішення, які приймає діюча міська влада. І Олександр Васильович каже, крайні необхідно там доступ до корисних копалин. Але до цього працювало ж ТЕЦ-5, 6 і все інше, правильно? Ви поясніть, будь ласка, ваше відношення до киян, як Київенерго, і ваше відношення взагалі до влади в місті Києві. Я дякую за запитання. Директор заводу «Енергія» Крикун Сергій Степанович. Шановні депутати, я дуже хотів би звернути наступну увагу на питання, яке сьогодні розглядається. І те, що ви сказали, абсолютно, я можу відповісти на наступне. Це питання розглядається на рівні керівництва компанії «Київенерго». Там, я думаю, шукаються ті рішення, які, напевно, будуть влаштовувати, і, ну, от, так, як ви ставите питання. Ну, я до кінця не можу, чесно говорити, відповісти на це питання, те, що ви ставите. Але дивіться, але питання я хотів би звернути, як сказав Олександр Васильович, звернути про те, що свердловини, які на сьогодні є, на і на заводі «Енергія», на ТЕЦ-5, на ТЕЦ-6, вони важливі неймовірно для міста. Чому? От говорячи, якщо про завод «Енергія» говорити, ми на сьогодні виробляємо і передаємо тепло на масив Позняки, і це гаряче опалення і тепло. Перше в цьому році тільки почали це робити. Наші головні, але для того, щоб знешкоджувати тверді побутові відходи, необхідна вода. Ми її набагато вже зменшили, тобто оборотний вже цикл пішов і так далі. Але основне джерело, згідно проєкту, ще 83-го року, це в нас ці дві свердловини, які не нові, які вони там знаходяться в стані, знаєте, в такому належному, от була якраз інспекція, перед цим перевіряла, все нормально. Значить, резервне джерело водопостачання, це міський водопровод. Ми беремо води десь до 800 метрів кубічних. Але коли починається опалювальний сезон, зараз почнеться, нам води з міськводопроводу не вистачає, а свердловини зупинені ще з лютого місяця. Чому? Тому що закінчився термін ліцензії. Ну, термін дозволу, я не можу працювати. Те ж саме по ТЕЦ-5, по ТЕЦ-6. Воду там беруть для технологічних потреб, беруть воду із річки Дніпра, із річки Десни. Але вода для господарських цілей, для побутових потреб береться із свердловин. Вони там не всі працюють. Там три свердловини на ТЕЦ-5, на ТЕЦ-5, 5 свердловин на ТЕЦ-6. Але питання тут стоїть в тому, щоб ми могли, ну, війти, знаєте, от по опалювальний сезон, по сміттю завод «Енергія» четверту частину сміття знешкоджує сьогодні. Ми там налагодили роботу нормальну. А те, що ви говорите, обов'язково доповімо і будемо приймати рішення. Ну, рішення, от, по крайній мірі, позиція. Спасибі вам. Так, так, спасибі велике. Я дуже прошу підтримати, тому що ми вже з березня місяця, от, так. Да.
Спасибі. Будь ласка, Костюшка. Шановні колеги, дуже прошу підтримати даний проєкт рішення. Справа в тому, що свердловини, якщо їми довго не користуватися, вони так, замулюються. Замулюються. І так, ними користуються з 70-х років. На сьогоднішній день єдиний, хто так чи інакше опалює наше місто і не дає гарячу воду, по суті, там в 90%, це Київенерго. Єдині, хто виробляють теплову енергію навіть із сміття вже зараз, це Київенерго. І будете критикувати тоді, коли зробите щось краще на тому. Або запропонуєте хоча б краще. Зараз потрібно проголосувати це рішення, воно необхідне для киян і для того, щоб була нормальна, зручна робота даного заводу. Дякую за увагу, прошу підтримати. Олексій Гриценко, громадянська позиція. Олексій Гриценко, громадянська позиція. Я минулого разу, коли доповідач це питання доповідав, прозвучала фраза, що саме відсутність цього рішення впливає на утворення тарифів «Київенерго». Ви і не відповіли саме, яким чином це впливає минулого разу, коли я задав питання. І друге, я хочу зрозуміти, навіщо використовувати для господарських та таких цілей артезіанську воду. От поясніть мені, людині, яка не фахівець, але з точки зору логіки, навіщо використовувати артезіанську воду, яку можна використовувати для інших, для вживання людьми цю воду? Я дякую за запитання. Дивіться, значить, шановний депутат, хочу сказати наступне. Про те, що знову ж проєктом 83-го року, і ми нічого більше не міняли, основне джерело водопостачання – перше заводоенергія. Це ті дві свердловини, про які ми зараз говоримо. Глибина одної свердловини 65 метрів, другої 115. До 65 метрів – це технічна вода. Це 600 кубів ми брали, беремо, і це згідно всіх там рішень і так далі. Це вода, яка технологічна, вона технічна, згідно всіх параметрів і заключень. Вода, яка береться з свердловини 115 метрів, вона береться для господарських потреб. Тобто, для, починаючи там, від ЄДІ персоналу, від помивки, там працює на заводі 250 чоловік, на ТЕЦ-5 там працює 700 чоловік, на ТЕЦ-6 там ще трошки менше. Але ця вода використовується для господарських потреб. Як резервне джерело, от коли зараз свердловини, дивіться, що може бути. Зараз, ще раз я говорю, ми беремо воду, як по заводу енергія, беремо воду з водопроводу, теж підготовлена вода. Інших джерел немає. Ну, можна говорити про озеро Вирлиця, але воно заболочено, не дай Бог там взяти ще воду звідти. Тому виходить, що якщо ми не беремо воду по проєкту, по всім висновкам із свердловини для наших котлорегатів, то все, завод зупиняється. А по ТЕС-5, по ТЕЦ-6, хочу вам сказати, тут про тарифи, да? Вода береться для технологічних потреб із річки Десни, із річки Дніпро. Значить, вода зі свердловин там береться тільки для потреб, знову ж, господарських. Але не дай Бог, знову, коли зупиняється водогін, наприклад, з Дніпра чи з Десни, ці свердловини повинні забезпечити. Інакше місто залишиться і без гарячої води, і без опалення. Ну, про тариф як враховується, я не можу зараз сказати, знову ж не можу сказати, відповісти вам. Але дуже прошу підтримати. Колеги, Шверит, будь ласка, Микола. Шановні колеги, я хочу звернути вашу увагу, що сміттєспалювальний завод, він єдиний в Києві, і він на сьогоднішній день, от ми інспектували, я вхожу в робочу групу по сміттєпереробці. Микола, ближче до мікрофону. Так, і ми 3 місяці тому ми інспектували дане підприємство, там є багато проблем із запахами на Харківський масив і з іншими проблемами. Я хотів поцікавитись у шановного директора. Сергій Степанович, скажіть, будь ласка, з того часу, за 3 місяці, якісь у вас зміни відбулися в цьому плані, щоб менше цих запахів було неприємних для масиву, щоб краще, щось з того часу відбулося, чи можливо... Пане Микола, зараз... пане Микола, проєкт рішення про надання згоди щодо свердловин, покращення 3 місяці, покращення, вже ми бачимо. Давайте відбулося. Не доплутати, при всій повазі. Одним словом відбулося. Не треба відповідати, потім підійдете до депутата і розкажете йому відповідь на його запитання. Ми обговорюємо проєкт рішення. Колеги, не забирайте один одного час. Вовченко Олександр, прошу. Від фракції. Шановні колеги, єдине, на що я хотів звернути вашу увагу, це такий момент, як зони санітарної охорони, водозаборів, окремих свердловин, встановлення можливості облаштування, яких є основною функцією місцевої влади при погодженні надрокористування, пов'язаного з видобутком підземних вод. В пакеті документації, що надсилається заявником до Київради, має бути окремий том, присвячений облаштуванню зони санітарної охорони чи розділів в гідрогеологічних матеріалах.
Тобто на етапі погодження надрокористування міська влада мала б перевірити можливість облаштування зон санітарної охорони, в першу чергу відсутність в її межах джерел забруднення, та взяти до уваги обмеження щодо діяльності на цій території на майбутнє. Досить ймовірно, що межі зон виходять за межі території власників водозаборів. Можливо, в межах зон вже існують потенційні джерела забруднення. В такому разі місто не має допустити погодження користування надрами, так як є ризик забруднення не лише конкретних водозаборів, а і водонасосних горизонтів в цілому. Тобто спочатку потрібно визначити зони санітарної охорони, потім погодження надрокористування. Дякую. Я прошу пробачення, це чуть-чуть не те ви прочитали, це водонасосні. Там, це не про це, і виконавчий орган Київської. Там санітарна зона везде сохранена, тому що департамент міського благоустрою надав всі заключення, ми перевірили всі документи, і після цього ми подали на Київраду. А ми даємо погодження, а дозвіл видає Держгеологія надра України. Так що ми там все соблюдено, повірте. Будь ласка, Дворніков. Нема нічого там. Так, шановні колеги, я прошу вас підтримати цей проєкт рішення. І не треба робити сьогодні перед виборами, що якщо буде найгірше, то комусь буде найкраще. Це питання людське. Якщо це резервні скважини, і якщо вони, їх не буде, то зупиниться водопідігрівання будинків, людей, опалень. Давайте голосувати, підведемо риску під цим обговоренням. Дякую. Товариство, інших пропозицій немає. Ставлю на голосування цей проєкт рішення. Прохання визначатися. Будь ласка, голосуємо. За 68, проти 0, утримався 1. Рішення прийнято. Наступне питання доповідає так само Мовлянов. Я так розумію, це аналогічне питання. Аналогічне питання, інший тільки об'єкт. Пропозиція без обговорення, все зрозуміло. Ставлю на голосування наступний проект рішення стосовно цієї ж компанії. Будь ласка, прошу визначатись. Голосуємо. За 66, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. І наступне, третє питання порядку денного, аналогічно інший тільки ділянка, пропонується без обговорення. Ставлю на голосування, прошу, визначаємось. Прохання підтримати. За 66, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Наступне питання доповідає Бродський Олександр Якович щодо... Стоп, чекайте. Вибачайте. Дійсно, пункт 14 розділу, Мовлянов доповідає по компанії «Епіцентр К». Таке ж саме питання, надання згоди, правильно? Так. Пропонується без обговорення, все зрозуміло, ставлю на голосування. Будь ласка, прошу визначатись. За, проти 0, утримався, рішення не прийнято. Будь ласка. Це була пропозиція, пане Сергій, ніхто не записався до обговорення. Аналогічне питання. До речі, ви так само не записалися щодо обговорення. Депутат Гордон носить пропозицію щодо повернення до обговорення питання порядку денного номер 14 для погодження щодо надання надру користування. Будь ласка, хто за те, щоб повернутися до обговорення, прошу визначатись. Голосуємо. За 65, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Будь ласка, записуйтесь до обговорення. Прошу.
В мене в системі... О, Гусовський, будь ласка, Самопоміч. Так, шановний доповідачу, будь ласка, минулого разу це було життєво необхідно голосувати, бо це енергія і так далі, це все Київенерго для містян, це виключно важливо. А що зараз відбувається? Це так само важливо? Я прошу надати слово представнику Епіцентру, так як ми робимо це процедурне питання і перевіряємо тільки законність документів. Доброго дня, шановні депутати. Я представник товариства з обмеженою відповідальністю «Епіцентр К». Значить, дозвіл нам потрібен для використання води гіпермаркетом номер 6, що знаходиться за адресою вулиця Берковецька, 6 Веш в Святошинському районі. Для цього гіпермаркету це єдине джерело водопостачання, дві свердловини артезіанських. Іншого джерела немає. Тому це питання життя цього гіпермаркету. Я прошу депутатів підтримати це рішення, так як лише один цей гіпермаркет дає роботу майже 1000 киянам і гостям, і жителям прилеглих територій. Ну і як досить успішне підприємство, перераховує значні кошти до бюджету міста. Я прошу підтримати. Будь ласка, Гончаров. Шановні колеги, прошу підтримати проект рішення. Головний енергетик дійсно сказав ситуацію, і дане підприємство, воно потребує водопостачання для потреб і працівників, і для потреб мешканців, які приходять в цей гіпермаркет. Прошу підтримати. Дякую. Сергій Гусовський. Да, зрозуміло ваше бажання отримати цю воду, фактично безкоштовно. Коли ви будували ваш заклад там, ви, мабуть, могли подумати про те, що якщо немає водопостачання, то будуть проблеми. Чому це не може бути загальне водопостачання? То яке ви будете сплачувати в бюджет? Чому ваше підприємство має якісь окремі умови отримати від міста? Чому ваше підприємство має користуватися артезіанською водою? Можна відповідати? Справа в тому, що ця вода не безкоштовна, ми за неї платимо. А чому не було іншого джерела водопостачання? Були тих умови Київводоканалу, вони були дуже дорогими. Там вимагалося великий об'єм робіт по заміні засувок на магістральних водопроводах. Це і 1000 мм засувки, там і 500, і 400. Ці, ну, я не беру зараз точно сказати, це десятки мільйонів вартість. Крім того, для встановлення цих засумок і там побудова камер, було необхідно обезводнювати магістральний водопровід, а це велика частина Святошинського району. Це потрібно було вирішувати питання забезпечення водою цих об'єктів, які залишаться без води на період побудови мешканців Святошинського району, і там і підприємства попадали. Тому було прийнято рішення побудувати свердловини. Свердловини побудовані, є дозвіл на спецводокористування, регулярно платяться гроші, тому ну, відсутність цього джерела, це джерело, це життєва необхідність для гіпермаркету, тому прошу підтримати. Прошу зазначити, там стоїть счетчик, і по счетчику люди сплачують. Це значні кошти надходження в бюджет. Зрозуміло. Інших застережень, запитань, пропозицій немає. Ставлю на голосування цей проект рішення. Прошу визначатися. За 56, проти 8, утрималось 0. Рішення не прийнято. Шановні колеги, наступне питання доповідає Олександр Бродський. Будь ласка, затвердження порядку внесення місцевої ініціативи в місті Києві. З місця чи з трибуни? Давайте, Олександр Якович, прошу. Шановні колеги, два проекти рішення, які конче не потрібні громаді. Це про затвердження порядку внесення місцевої ініціативи в місті Києві та наступний про затвердження порядку організації громадських слухань. Обидва проекти рішення несуть за собою зміни в статуті, тому, Олексій Юрійович,
Перед тим, як перейти до обговорення або презентувати ці проекти, я б хотів би, щоб ви зробили сигнальне голосування, бо нам необхідно 80 голосів. Я не впевнений, що у нас є 80 депутатів в залі. Якщо не буде 80 голосів, я буду вносити правки. Якщо не буде? Якщо не буде, так. Так тоді ми і не внесемо правки. Ні, а тоді ми не будемо робити зміни до статуту. Ми просто виключимо одну. Зрозуміло. Я прошу включити систему реєстрації присутності депутатів в залі. Будь ласка. Так, обов'язково. Будь-яким чином. В залі 69 депутатів, кворум є, але для прийняття цього рішення кваліфікована більшість 80 голосів немає. Отже, тому... добре. Ні, навіть за основу не можу. Ні, я зараз, є проєкт рішення, в який я зараз внесу правки, згідно яких не треба вносити зміни до статуту, і тому достатньо буде 60 голосів. Тепер по суті. Суб'єктами подання, до речі, даних проєктів рішення є... і депутати різних фракцій, позафракційні, Андрій Странніков, Андрій Білозір, я, Олександр Федоренко та Ярослав Діденко. Отже, проєкт про місцеві ініціативи – це форма волевиявлення членів територіальної громади, згідно якого, наприклад, члени громади зможуть управляти майном, встановлювати місцеві податки, забезпечення проведення місцевих референдумів. Це спосіб і форма впливу, прямого впливу територіальної громади на рішення, які будемо приймати ми. На сьогодні це виключно, ми маємо виключне право депутати бути суб'єктом громадської ініціативи, а згідно цього проєкту рішення до нього можуть долучитись і громадськість. Отже, я зразу вношу правку до проєкту рішення про місцеві ініціативи. Пункт 2 проєкту рішення про затвердження... Пане Олександр, одну хвилиночку, я просто ще раз, давайте разом порадимось. Давайте. Є таке враження, що ми гаємо час. Рішення має бути з внесенням змін до статуту, 80 голосів, їх немає. Є сумніви в управлінні юридичного забезпечення, зауваження. Регламентну комісію цей проєкт не проходив. Таку хорошу, добру річ можна зараз зіпсувати. Може, пропозиція інша, давайте краще зараз його знімемо з розгляду, або попросимо, хвилиночку, або змінимо черговість і на кінець порядку денного, коли буде 80 депутатів в залі, тоді будемо розглядати. Просто шкода буде, ви зараз будете виступати. Комісія не розглядала зауваження юридичного управління, тобто є вже невідповідність процедурі. І цей проєкт рішення чудовий, важливий, не буде юридично легітимним. Ну, Олексій Юрійович, ви определяєте, хто має, які комісії мають його розглянути. Він пройшла повна процедура, всі комісії, які ви визначили для розгляду, вони були розглянуті. Правка, що стосується внесення або не внесення змін до статуту, я готовий внести. Тому для того, щоб... Ну, ви правки робите з голосу, так не робиться, це ж не редакційна правка. Це не редакційна правка. Ви можете правки робити від імені комісії, які розглянуті. Це не є редакційна правка. Це суттєве внесення в проєкт рішення. А для цього ми маємо, щоб цю правку використати, маємо спочатку проголосувати за основу, а потім правки голосувати. А за основу у нас немає 80 депутатів в залі. Розумієте, в чому справа? Я тільки що обговорив це питання з головою. Ні, 80. Ви проєкт рішення готували зразу з внесенням змін до статуту, а це однозначно окрема кваліфікована більшість має бути по цьому питанню. Тому я вам пропоную, для того, щоб не втратити можливість, краще зараз змінити черговість, не втрачати час. Ми просто втрачаємо час пленарного засідання, рішення не буде легітимним, колеги. Я вас попереджаю про це. Ще раз, ми тільки що провели розмову з головою регламентної комісії. Обидва прийшли до висновку, що це неправильно. Колеги, але от щойно я громада внизу, вони от чекають цих рішень. Але як вони... громада внизу чекає, коли її сюди за ручку привів. Треба було готувати громаду, знаючи, що проект рішення не доопрацьований. Треба було готувати депутатів, то що депутати не працюють, то громада тут при чому. Вони чекають цих рішень. Добре, я підтримую Олексія Юрійовича. Давайте перенесемо два цих питання в кінець. Є пропозиція, щоб не втратити можливість, не знімати з розгляду цього порядку денного. Ми будемо працювати і сьогодні, скоріше всього, ще один день, як правило. Добре. І розглянемо, коли в залі буде 80.
Приймаєте таку пропозицію? Так, 15... Ставлю на голосування пропозицію щодо зміни черговості розгляду цього питання. Двох зразу давайте. Двох. Про порядок внесення місцевої ініціативи і порядок організації громадських слухань в кінець. Точніше, навіть не так. Змінити черговість і почати розглядати ці два питання порядку денного з моменту, як в залі буде зареєстровано 80 депутатів Київради на цьому пленарному засіданні. Ми зразу переходимо до розгляду. А вас прошу подивіться, у вас в двох проєктах ви говорите про єдиний веб-портал, але в одному разі ви використовуєте веб-портал Київської міської ради, а в другому разі веб-портал Київської міської державної адміністрації. Перед обговоренням я би радив визначитись, хто з них є єдиний. Ви вказали два. Є протиріччя між двома рішеннями. Це вам підсказочка. Дякую. Будь ласка, наступне питання. Так само доповідає Бродський Олександр Якович. Надання дозволу на створення органу самоорганізації населення. А, я вибачаюсь. Вже Ставлю на голосування пропозиції щодо зміни черговості розгляду питання 15-го про затвердження порядку внесення місцевої ініціативи в місті Києві до можливості обговорювати це питання при наявності не менше, ніж 80 депутатів в сесійній залі. Хто за таку пропозицію, прошу визначатися. Спочатку 15, потім 16, окремо проголосуємо. Будь ласка. Прохання підтримати. За 70, проти 0, утримався один, рішення прийнято. Аналогічно прохання змінити черговість про другого питання номер 16 про затвердження порядку організації громадських слухань з тієї ж самої причини, з тієї ж самої мотивації до наявності в залі 80, не менше ніж 80 депутатів. Прохання підтримати. Ставлю на голосування. За 72, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Будь ласка, Олександр Якович. Наступне питання порядку денного про надання дозволу на створення органу самоорганізації населення будинковий комітет вулиця Кустанайська, 6 в Голосіївському районі. Даний проєкт пройшов всі погодження, оформлений згідно регламенту. Прошу підтримати. Товариство, без обговорення є пропозиція підтримати. Проставлю на голосування. Прошу. За 74, проти 0, утримався 0, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення Київської міської ради від 20.09.12 про надання дозволу на створення ОСН комітет мікрорайону Бортничі у Дарницькому районі міста Києва. Даним проєктом рішення вноситься технічна правка, відповідно до якої уточнюється назва вулиці Будьонова, яка входить в межі територіальної діяльності органу самоорганізації населення комітету мікрорайону Бортничі. Прошу підтримати. Товариство, є пропозиція підтримати. Ставлю на голосування. Прошу визначатись. Що думаєте? За 68, дякую. Проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Колеги, оголошую обідню перерву. Прохання зібратися в 14.35. В сесійній залі прохання мобілізувати ресурс своїх колег, і ми продовжимо роботу нашого пленарного засідання через годину. Всім дякую. Нарушені кілька норм регламенту. Але на той час нам не вистачило голосів, щоб зняти. Тому давайте, не хотілося виносити цю брудну білизну, але давайте тоді по суті. По суті, в 2008 році, я ще не був депутатом, певні депутати, які сьогодні від фракції «Удар», мали тут серйозну дискусію з фракцією Черновецьких, скажу прямо, там була бійка. І в 2008-му було роздерибанено там землю 1300 ділянок землі. На сьогодні цим рішенням ми практично ставимо жирну крапку і узаконюємо той дерибан. На сьогодні забудовано, там дійсно є частина тих ділянок забудована, 100 їх чи 200, але більша частина – це чисті поля. Ми з вами шукаємо, де нам дати землю учасникам АТО, героям, сім'ям загиблих,
а тут же роздаємо землю невідомо кому. І от зараз, на сьогодні, чистими руками самоврядування ми намагаємось узаконити. Я принципово проти, хоч і був тиск, і проєкт рішення юридично недолуго пройшов, саме я маю подавати цей проєкт рішення. Але оскільки не була проведена юридична експертиза до розгляду на нашій комісії, а я багато разів наполягав, що давайте розглядати до. І там є підпис і моєї комісії, який я з листом звернувся і до мера, і до секретаря, просив відкликати цей підпис і не розглядати це питання. У нас дійсно нема процедури відклику, але все одно воно потрапило, і тому зараз дійсно є люди, які забудувалися. Це їхня біда, правда. Але давайте тоді якось розмежуємо тих людей, які вже збудували свої будинки, і ті там тисячу ділянок, які ми зараз можемо віддати воїнам АТО. Я, наприклад, сьогодні, якщо ми назвемо вулицю там Сергія Мігояна, наприклад, то вже той акт, який нанес на землю, він втрачає певну силу. А якщо ми називаємо вулицю, пусту вулицю на полі, назвою того кадастрового акту, то певним чином ми легалізуємо ті акти. Тому принципова позиція фракції «Єдність». Зараз я навіть не звертаюсь до представників менших фракцій, бо я впевнений в їхній порядності. Звертаюсь до представників фракції «Удар» не підтримувати дане рішення, не продавати свою совість. Давайте повернемо його, давайте нормально розглянемо, і тоді приймемо рішення, можливо, по тих будинках, там, де вже забудовано, по тих ділянках, там приймемо рішення. А по чистому полю давайте, можливо, не будемо участвувати, це вже буде що, дерибан Черновецького кличка чи що? Тому я наполягаю зняти дане питання, а якщо ви наполягаєте на голосуванні, то принципово буду голосувати проти, закликаю всіх. Дякую. Будь ласка, Гриценко Олексій, громадянська позиція. Олексій Гриценко, громадянська позиція. Фракція громадянської позиції так само не буде підтримувати цей проєкт рішення. Більше того, мені здається, що автор цього проєкту рішення не дуже впевнений, чи варто за нього голосувати, бо він сказав, що можна вже вносити в зал, а може й не можна. Тому я прошу колег з усіх фракцій зараз не підтримати цей проєкт рішення і, можливо, направити до опрацювання з тими зауваженнями, що сказав пан Бруцький. Дякую. Будь ласка, Костюшка, суб'єкт подання, включіть мікрофон. Шановні колеги, я хотів би наголосити на тому, що ми нікому ніякої землі не роздаємо. Цим рішенням ми лише впорядковуємо київські міські вулиці. На сьогоднішній день вони існують. І навіть якщо потрібно буде виділяти або забирати якусь земельну ділянку, вилучати її для воїна в АТО або ще для будь-кого, то це буде значно простіше робити у законний спосіб, коли ці вулиці будуть знаходені на мапі міста Києва. Сьогодні дуже важливо, щоб люди, які отримали земельні ділянки, які користуються цими земельними ділянками, або якщо він навіть, ну, у вас є бажання або можливість, або є якісь факти незаконного надання, тобто це буде зробити набагато простіше. Хотів би просити всіх колег із маленьких фракцій, тому що більшість із них розглядали на своїх комісіях це питання, щоб його підтримали. Не політизуйте, будь ласка, це питання. Воно абсолютно не політичне. Ми нікому, наголошую, ніякої землі не роздаємо. Ми... Будь ласка, Мєліхова Тетяна Іванівна, «Батьківщина». Мєліхова, «Батьківщина». Шановні колеги, на жаль, в сесійній залі дуже мало тих людей, які переживали дерибан часів Черновецького, і це були підставні студенти в Биківні, і це був жах в мікрорайони Жигуляни. Зрозуміло, що хтось і отримав земельну ділянку законним шляхом, а хтось перекупив у тих же студентів, встиг перекупити. Тому я би хотіла запитати, Олексій Юрійович, у того фахівця, наприклад, щоб це був, якщо не київський міський голова, то заступник. До речі, київського міського голови немає, нема кому, мабуть, відповідати. Як пов'язане надання земельних ділянок з тим, що є в судах справи із названням вулиць, щоб ми чітко розуміли, бо відчуваємо, що щось тут не так. Дякую. Ну, я спробую відповісти на питання Тетяни Іванівни. В мене жодного зв'язку між назвою вулиці і спірними питаннями щодо земельної ділянки абсолютно не вбачається. Тому що вулиця може на своїй
про довжині мати купу земельних ділянок відповідних адрес. Мова йде про найменування вулиць. Там стоять будівлі, люди там живуть. І цей перелік проходив розгляд комісії з найменувань, відповідно, по процедурі. Він проходив розгляд комісії, яку шановний Олександр Якович очолює. Інституту відклику підписи голові комісії у нас немає такого, не передбачено. Взагалі такого немає. Тому я думаю, що ви, приймаючи рішення під час голосування, депутати мають розмежувати спірні питання щодо там законності чи незаконності передачі якихось земельних ділянок за якимись там адресами і найменування вулиць. Це абсолютно різні речі. Одне з іншим не пов'язано. Будь ласка, Білич. Шановний головуючий, шановні колеги, я хочу скористатися логікою попередніх виступаючих, не доповідача, моїх колег-депутатів, і запропонувати наступне. У нас не тільки проблема в Жулянах, не тільки в Биківні з приводу цих звинувачень по роздачі земельних ділянок при Черновецьких. У нас є проблема Войцеховської забудови. 42 об'єкти. А давайте скасуємо назви вулиць, щоб він нічого не міг ні продавати, ні будувати. По Войцеховському. Я вас прошу, давайте включати здоровий глузд і питання розглядати по суті. Прошу підтримати. Колеги, інших пропозицій немає. Я прошу колег-депутатів зайняти свої місця. Колеги, щоб не було потім біганіни, хтось встигнув. Володимир Володимирович, ми переходимо до голосування. Будь ласка, всі. Колеги, давайте працювати. Я ставлю на голосування запропонований проект рішення в порядку черговості. Будь ласка, прошу визначатись. Голосуємо. За 49, проти 2, утрималось 5. Рішення не прийнято. Наступне питання порядку денного. Доповідає депутат Михайленко. Будь ласка. Включіть мікрофон депутату Михайленко. Чи ви з трибуни? З трибуни, будь ласка, прошу. Шановні колеги, шановні кияни, шановні оболонці, сьогодні на ваш розгляд виноситься проєкт рішення про створення 10 скверів в Оболонському районі. Власне, я хотів би озвучити до нього технічні правки і трохи розказати про суть цього проєкту рішення. Дуже багато питань останнім часом виникає у киян, навіщо Київська міська рада створює так багато скверів і чим це, власне, киянам допомагає. Я хотів би наголосити, що сквери в місті Києві створюються не тільки тому, що красиво. Вони створюються для того, щоб унеможливити скандальну забудову, для того, щоб унеможливити забудову прибудинкових територій і ущільнення забудови у дворах, для того, щоб вирішити проблему стихійної і нелегальної парковки, і, звісно, для того, щоб проводити благоустрій території. В зазначеному проєкті рішення є перелік з 10 скверів. Це прибудинкові території, це території у наших оболонських дворах. Протягом багатьох років вони були занедбаними. Не дивлячись на те, що кияни сплачують досить велику плату за прибудинкову територію, територія ця продовжує залишатися занедбаною і доглядають за нею самі жителі будинків. Я впевнений, що таким рішенням ми почнемо вирішення проблем цих прибудинкових територій і сподіваюся, що зазначений проєкт рішення, а саме ці сквери, які облаштування яких ним передбачено, будуть облаштовані до кінця 2016 року. Прошу, шановні колеги, підтримати зазначений проєкт рішення з редакційними правками. По-перше, виключити з проєкту рішення підпункти 1.6.1.11 та пункт 3. Відповідно, пункти 4, 5 та 6 вважати пунктами 3, 4, 5. І також підпункт 1.12 викласти у наступній редакції. На вулиці Прирічній між будинками номер 5 та номер 9А орієнтовною площею 0,56 гектарів в лапках великий сквер із дитячим та спортивними майданчиками. Дуже дякую. Будь ласка, Шилюк з цього приводу записався. Прошу. Дякую. Шановні колеги, в мене до доповідача коротеньке запитання. Якщо ви почули, уважно слухали, що сквери будуть облаштовані в кінці 2016 року, я хотів би почути від доповідача,
а до 16-го року хто цими скверами буде займатися і хто їх буде утримувати. І бажано було почути до кінця 16-го року, за який рахунок вони будуть утримані. Ми з вами вже скверів, сьогодні я розумію, що це йде піар-компанія, ми скверів дуже багато з вами повідводили, поутверждали, але їх поки ніхто не утримує за одної причини, за те, що кошти поки не утримані, не передбачені. Дякую. Надзвичайно вдячний, шановний Петро Степанович, за ваше питання. Дійсно, воно турбує багатьох киян. Якщо б ви трошки частіше були на вулиці Героїв Дніпра, то побачили, що сквери, які там були передбачені проєктом рішення минулого року, точніше рішенням Київської міської ради, були облаштовані в 2015 році. Безумовно, задача депутата – це не дістати зі своєї кишені і не дати подачку виборцям, а домогтися того, щоб виконувалися рішення міської ради і щоб свою роботу робили комунальні служби. Власне, цього я і збираюсь домагатися, і тому ставлю реальні сроки, коли буде затверджений бюджет на наступний рік. Сподіваюсь, що ми його проголосуємо, точніше, частина депутатів, які зараз є в цій залі, проголосують за цей бюджет, і впевнений, що там буде передбачено облаштування цих 10 скверів. І що стосується того, що ми приймаємо дуже багато скверів, проблема, шановний Петро Степанович, в тому, що в 2000-х роках дуже багато земельних ділянок, в тому числі прибудинкових територій, були віддані під забудову. Яскраві приклади: Прирічна 17, Прирічна 19, Прирічна 5, Північна 10, Затока Верблюд, Затока Собаче Гирло, Урочище Верблюд і так далі. Перелік тільки в Оболоні можна писати дуже багато. І до цих пір ми розгрібаємо оце, що ви що понаголосовували у 2000-х роках депутати і повіддавали наші двори під забудови. Тому маємо приймати так багато рішень про сквери. Дуже дякую за ваше запитання. Колега Швирит, Микола, прошу дуже. Шановні колеги, я як представник від Оболоні теж підтримую утворення цих 10 скверів, тому що сама частина Оболоні, там проживає 300 тисяч населення, і вона щільно забудована. Я підтверджую, як мешканець Оболоні, що стоїть гул і вранці, і ввечері, і вночі, розумієте, нам треба необхідно створювати ці зони, там будувати вже на Оболоні місця не залишили. Тому прохання підтримати утворення 10 скверів на Оболоні. Дякую. Будь ласка, те саме прохання. Колега Кутняк, Святослав, прошу, Свобода. У мене буквально одне тільки питання. Звісно, ми за зелені зони, створення скверів. У мене тільки одне питання, щоб повноваження. Отут я дивлюся, тут багато дійсно скверів є на прибудинковій території. І ми знаємо, що є закон України про благоустрій 2005 року і право благоустрою міста Києва 2008 року. І інші отримають житлові будинки прибудинкової території. Поясніть мені, які будуть повноваження, щоб вони просто не дублювалися, наприклад, балансоутримувачем згідно там закону України про житлово-комунальні послуги, і Київзеленбуд. Як вони будуть або дублювати функції, і хто буде за ці території, за ними слідкувати? Поясніть, будь ласка, цю ситуацію. Дякую. Дуже дякую колезі Кутняку за доречне запитання. Воно дійсно часто лунає і в жителів будинків. Справа в тому, що у нас прибудинкові території фактично визначаються карткою прибирання території, а не кадастровими матеріалами. Через це дуже часто люди насправді сплачують кошти за ту територію, яка не є їх прибудинковою територією. Тому надзвичайно важливо, коли ми створюємо сквер, ми відмежовуємо безпосередньо прибудинкову територію, за яку там сплачують люди. І ту територію, яка фактично не утримується, але кошти на неї списуються з тих коштів, які платять люди. Тобто таким чином ми відмежовуємо, є там пустир, бо по-іншому це не назвеш, те, що у нас в дворах відбувається, є пустир, за яким буде доглядати Київзеленбуд. Йому будуть виділятися бюджетні кошти на облаштування, і Київзеленбуд має нести відповідальність за те, що на цій території відбувається. Щоб не люди за цією територією доглядали, і щоб туди не кошти людей безпосередньо йшли, а щоб цим займався Київзеленбуд. Товариство, інших пропозицій, запитань немає. Ставлю на голосування цей проект рішення. Прошу визначатися, будь ласка. За 67, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Надзвичайно вдячний. Наступне питання доповідає депутат Павлик Віталій. Знову ж таки, надання статусу скверу земельної ділянки. Віталій Андрійович, з місця? Прошу. А чи є потреба обговорювати, колеги?
Одне, будь ласка, доповідачу, включіть Павлику мікрофон. Шановний Олексій Юрійович, колеги, єдине хотів зазначити, що питання порядку денного, нагальність полягає в тому, що ближче до мікрофону. Київзамом планувалася якраз ця відповідна зелена зона, ділянка для продажу, для будівництва торгово-роздержального центру. Це об'єктивно прибуткова територія. От, ми, я сподіваюся на вашу підтримку в цьому рішенні на вулиці Вербицького. Але єдине, хотів би ще відповісти на одне запитання, тому що от, в сторону міської ради інколи є певні дорікання щодо, можливо, ми неправильно приймаємо рішення щодо надання статусу скверу. Якраз тим людям, які там якби дорікають, критикують нас в цьому, хотів би зазначити, що дійсно це перше базове рішення, ми надаємо таким чином статус скверу. А далі йде робота Київзему, Київзеленбуду, щодо оформлення відповідного права користування відповідними земельними ділянками. Визначається і планується в бюджеті ті чи інші заходи для фінансування тих заходів щодо облаштування скверу. Тому, щоб не було цієї критики, я би хотів якби пояснити і сподіваюся на вашу підтримку в цьому проєкті. Товариство, інших пропозицій і зауважень немає. Ставлю на голосування цей проєкт. Рішення прошу. Голосуємо. За 72, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Депутат Ганоха доповідає надання статусу скверу на вулиці Володимира Маяковського. Чи є потреба в обговоренні? Немає. Ставлю на голосування цей проєкт рішення. Прошу визначатись, колеги. За 78, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Наступне питання доповідає Калініченко Олег. Надання статусу скверу земельної ділянці на вулиці Лятошинського. Пропозиція без обговорення підтримати. Ставлю на голосування цей проєкт. Прошу, колеги, визначаємось. За 68, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Наступне питання так само, суб'єкт подання Калініченко. Мова йде про статус скверу, надання статусу скверу на вулиці Лятошинського в Голосіївському районі. Пропозиція без обговорення. Ставлю на голосування. Будь ласка, працюємо. За 72, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Третє питання, так само, суб'єкт подання Калініченка, надання статусу скверу на вулиці Лятошинського, так само, в Голосіївському районі, але вже номери 24, 26, А, 28. Пропозиція без обговорення. Ставлю на голосування цей проєкт рішення. Прохання голосувати. За 74, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Наступне питання доповідає надання статусу скверу Мєліхова Тетяна Іванівна на вулиці Лисківській в Деснянському районі. Пропозиція без обговорення, Тетяна Іванівна? Хочете виступ? Включіть мікрофон Мєліховій, будь ласка. Дякую, шановні колеги, що ми так дружно голосуємо за надання статусів скверу. Я думаю, що ми також підтримуємо і по Лисківській, і по Градинській. Єдине, Олексій Юрійович, от відсутній представник виконавчого органу. Мабуть, хтось має сидіти в сесійній залі. Чим зараз спіткаються депутати? От навіть на території надання статусу скверу чи придаткова територія за бюджетні кошти депутати бажають поставити лаву чи якийсь елемент дитячого майданчику, хоч щось людям зробити. А ви знаєте, що виникає питання, якийсь супротив від житлово-експлуатаційних дільниць. Треба, щоб хтось взяв на баланс. От виникають питання. Тому я прошу, якщо ви буваєте у виконавчого органу на нарадах, от провести це червоною лінією. Якщо депутат придбав за бюджетні кошти або інвестора якогось залучив для того, щоб щось там поставити, хай беруть на баланс. Дякую.
Прошу підтримати статус-квер. Товариство, є інші пропозиції щодо цього проєкту рішення? Немає. Ставлю на голосування цей проєкт рішення. Прошу визначатись. За 73, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного 26. Так само надання статусу сквера на вулиці Градинській в Деснянському районі. Тетяна Іванівна, пропозиція без обговорення. Ставлю на голосування. Будь ласка, колеги, визначаємось. За 68, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. 27 ми з вами вже розглянули. Будь ласка, є Гуць Андрій Анатолійович, будь ласка. Розгляд подання заступника прокурора міста Києва від 2013 року. Андрій Анатолійович, запрошуємо вас до трибуни, будь ласка, доповідайте. Це стосується рішення Київради про передачу в оренду без проведення конкурсу нежитлових приміщень комунальної власності. Будь ласка, суть рішення. Проєкту. Шановні депутати, шановний головуючий, суть рішення. Як ви пам'ятаєте, на минулому засіданні Ради розглядалось два аналогічних проекти подання прокурора, протести щодо вирішення питання по орендним ставкам. Всі заперечення або мотивована позиція КМДА або викладена пояснювальної записці. І в зв'язку з тим, що Київською міською радою прийнято рішення про затвердження нового положення про оренду комунального майна і прийняті інші орендні ставки, задоволення вказаного протесту прокуратури не буде мати жодних правових наслідків. Саме з цих причин ми пропонували і на тій сесії, і на цій я пропоную відхилити протест прокурора. Колеги, запитань, пропозицій немає. Ставлю на голосування пропозицію щодо відхилення подання прокурора від 05 лютого 2013 року за номером 07-15-30, вихідний 13. Будь ласка, голосуємо, колеги. Прошу визначатись. За 66, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Андрій Анатолійович, наступне дякую. Так само. Да. Наступне зовсім аналогічне питання, але ж по іншому, за іншою адресою, вулиця Вербицького, 32. Але ж аргументи ті ж самі, правових наслідків жодних, тому пропонується відхилити подання заступника прокурора. Прохання підтримати. Колеги, аналогічна ситуація в зв'язку з відсутністю потенціалу юридичних наслідків. Будь ласка, є пропозиція підтримати про відхилення подання прокурора. Ставлю на голосування. Прошу визначатись. За 72, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Дякую. Андрій Анатолійович, так розумію, питання власності, ви далі доповідаєте. Прошу. Дякую. Наступний проєкт рішення Б1 від 24.09 про надання дозволу публічного акціонерного товариству «Київенерго», нашому комунальному підприємству «Супер» і публічному акціонерному товариству «Київгаз» на списання шляхом ліквідації основних засобів. Згідно з додатком, мова йде про основні засоби, а саме мережі та гідротехнічні споруди, які підпали під плями забудови або реконструкції. В цьому випадку мова йде про реконструкцію національного спортивного комплексу «Олімпійський» та тільки про реконструкцію національного спортивного комплексу «Олімпійський». Хочу вказати, що відповідні нові мережі, відповідні нові об'єкти вже зараховані до комунальної власності міста Києва. Прохання підтримати. Бригинець, питання так? Колега Бригинець, ви записались на виступ чи це випадково? Ага, розуміло. Палій? Ні?
Зрозуміло. Тестування системи. Зрозуміло. Товариство, оскільки немає інших пропозицій, ставлю на голосування цей проект рішення. Прошу визначатись. Будь ласка. За 67, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне, Андрій Анатолійович. Дякую. Наступний проект рішення Б2 про надання дозволу комунальному підприємству з питань будівництва житлових будинків «Житлоінвестбут УКБ» про демонтування основних засобів, зазначених в додатку. Аналогічне питання. Об'єкти попали під зону реконструкції теплової мережі на вулиці Сергія Лазо, 4Б. Прохання підтримати. Товариство, за відсутності зауважень ставлю на голосування цей проект рішення. Будь ласка, працюємо. За 65, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Наступне. Дякую. Наступний проект рішення Б3. Про надання згоди на безоплатне прийняття до комунальної власності територіальної громади міста Києва спортивної споруди велотреку на вулиці Богдана Хмельницького, 58. Ми знаємо, що вказана споруда була у власності профспілок, до чого довело вказане господарювання, ми теж бачили. На сьогодні є чинним рішення судів всіх інстанцій про передачу цього велотрека, вірніше, про визнання права державної власності за цією спорудою в особі фонду державного майна. На сьогодні виконуються дії щодо реєстрації цього права державної власності. Одночасно київська міська влада провела переговори, відповідно до яких держава в особі фонду Кабінету міністрів та Міністерства молоді і спорту погодилася передати цю споруду до комунальної власності. Але ж, відповідно до існуючої процедури, необхідна згода на таку передачу від територіальної громади міста Києва, після якої можливо здійснити всі необхідні заходи щодо передачі, щодо вказаних дій. Прохання підтримати вказаний проект рішення. Олег Гаряга, ви хочете слово? У мене записано, що ви хочете слово. Будь ласка. Будь ласка. Шановні колеги, депутат Гаряга, Удар Солідарність, просив підтримати це рішення. Ми за нього боролися останній рік. От, нарешті виходимо на фінальну стадію. Власне кажучи, громада 10 років боролася, ми допомогли останній рік. І я думаю, що десь всередині жовтня велотрек зможе пустити на свої трибуни відвідувачів, спортсменів і так далі. Це наступний ще один крок до повернення його до нашої власності. Дякую, прошу підтримати. Товариство, ставлю на голосування цей проект. Прошу, будь ласка, визначаємось. За 73, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення Б4 про надання згоди на безоплатне прийняття до комунальної власності територіальної громади міста Києва нерухомого майна публічного акціонерного товариства спеціалізоване управління протисувних підземних робіт, що розташовано на вулиці Богуславський узвіз за номерами 579. Можу сказати, що прийняття цього рішення дозволить оперативно вирішувати питання щодо забезпечення відповідним майновим активом нашого комунального підприємства «Супер», надасть змогу проводити його передбачену статутом діяльність. Прохання підтримати. Колеги, ставлю на голосування цей проект рішення, прошу визначатись. За 64, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення Б5.
про передачу в оренду нежитлових приміщень комунальної власності територіальної громади міста Києва єдиним претендентом на право оренди згідно з додатком. Мова йде про громадську організацію «Дитячий спортивний клуб «Фортуна», розміщення фізкультурно-спортивного закладу та інших. Мова йде про фізкультурно-спортивні заклади. Прохання підтримати. Колеги, є питання до доповідача? А що происходит вообще? Можете мені объяснити? А чому воно зависає? Ви розробчикам уведомили? Вони приїхали к нам? Можна ставити? Шановні колеги, ставлю на голосування цей проєкт рішення. Прошу, будь ласка, визначаємось. За 76, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проєкт рішення Б6. Про передачу в оренду без проведення конкурсу нежитлових приміщень комунальної власності територіальної громади міста Києва згідно з додатком. Мова йде про розміщення громадської організації реабілітаційний центр учасників та інвалідів АТО. Прохання підтримати. Товариство, немає зауважень? Ставлю на голосування. Прошу визначатись. За 76, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Будь ласка, наступний. Дякую. Наступний проект Б7. Про передачу у позичку безоплатне користування парафії Серафіма Саровського Української Православної Церкви Київського Патріархату приміщення загальною площею 128,3 квадратних метрів будинку 10 на вулиці Артема. На сьогодні це приміщення вже було в використанні, а саме відповідно до правового статусу у позичці. На сьогодні там діє недільна школа для навчання діток. Прохання підтримати. Колеги, ставлю на голосування, прошу визначатись. За 72, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Запросіть Денисенко з кулуарів, будь ласка, для доповіді на пункт 8. Будь ласка. Доповідається питання укладення договорів міни квартир, житлових приміщень з фізичними і юридичними особами. Будь ласка. Коротко суть проєкту рішення, будь ласка. Шановний головуючий, шановні депутати, значить, проєктом рішення передбачається укладання договорів міни з мешканцями двох будинків Дмитрівська 60/19 і Гоголівська 32А. Ці будинки визнані непридатними для проживання, є гостро аварійними, і відселення їх можливе шляхом укладання міни між міською владою і громадянами, власниками цих приміщень. Всі громадяни надали згоду на відселення в квартири комунальної власності, тому прошу підтримати. Не бачу. Колеги, ставлю на голосування цей проєкт рішення. Прохання підтримати. Будь ласка, голосуємо. За 71, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Наступне питання. Розділ 31. Будь ласка, надання статусу скверу земельній ділянці номер 40 на 40-річчя жовтня 5-15 в Голосіївському районі. Пропозиція без обговорення. Ставлю на голосування цей проєкт рішення. Прошу, визначаємось.
За 75, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Наступне питання ми вже проголосували. Пункт 2, пункт 3. Затвердження детального плану території. Будь ласка, промрайон Подільсько-Куренівський. Хто доповідає? Включіть мікрофон Прокопіву, будь ласка. Шановний головуючий, шановні колеги, до вашої уваги проект рішення про затвердження детального плану території реконструкції промрайону Подільсько-Куренівський в межах вулиць Семена Скляренка, Курянівської, провулку Куренівського та проспекту Московського в Оболонському районі міста Києва. Прошу запросити до доповіді представника проектної організації Олійник Вікторію Олександрівну. Будь ласка, Вікторія Олександрівна Олійник, хто? Будете за неї? Ну так, на Вікторію вони дуже сподібні, але... Так. Представтесь для стенограми. Лішанський Євген Юхимович, директор цієї фірми, яка розробляла ДПТ. Будь ласка, доповідайте. Шановні депутати, шановний головуючий, це ДПТ розробляється відповідно до рішень, до програми розробки містобудівної документації, яка свого часу була затверджено рішенням Київської міськради. І замовник, департамент містобудування та архітектури, завдання затверджено заступником голови Київської міської ради. Територія ДПТ, дайте, будь ласка, територія ДПТ є складовою частиною Подільсько-Куренівського промрайону. В його межах, відповідно до Державного земельного кадастру, станом на 9.04.2015 року та згідно з даними Департаменту промисловості та розвідки підприємництва Київської міської державної адміністрації, нараховується 45 підприємств, але тільки 8 з них працює, де зайнято близько 580 осіб. Це підприємства, які діють і виробляють продукцію. Інші фактично припинили свою роботу, здають приміщення в оренду або працюють не за своїм профілем, переважно використовують території та виробничі будівлі під склади та бази. Житловий фонд в межах території ДПТ відсутній. В рамках розробки ДПТ було складено принципову схему, як ви бачите, взагалі всієї філософії подальшого розвитку Подільсько-Куренівського району і вздовж вулиці Богатирської, і ту територію, яку ми розглядаємо. З містобудівної та соціально-економічної точки зору можна констатувати такі найважливіші властивості території, власне, нашого ДПТ. Воно червоним кольором, таким ярко червоним ліворуч показане. Перше, воно займає надзвичайно вигідне положення в плануванні системи міста. Друге, добре забезпечено дорожньо-транспортною та інженерною структурою. Зокрема, тут є дві станції міської залізниці, і це створює можливості і швидко звідси виїхати, і швидко сюди приїхати. І в пішохідній доступності практично розташована вся територія нашого ДПТ. І третє, вона, ця територія використовується екстенсивно, на великий жаль. Це є особливість. Хоча ще треба додати, що вона добре забезпечена інженерною інфраструктурою, бо вздовж вулиць, які оперезують цю територію, проходять магістральні інженерні мережі та комунікації. Основний принцип формування міської території, який закладений в генплан, передбачає суттєве підвищення ефективності використання її і одночасне покращення загальної екологічної ситуації. З цією метою передбачена заміна функціонального призначення та реконструкція частини депресивних територій і використання їх для створення технопарків різного галузевого спрямування, житлової громадської забудови, а також інтенсивного озеленення. Дайте, будь ласка, загальну схему. Як бачите,
ціла серія технопарків на майбутнє передбачається з генеральним планом. Мається на увазі, що що ці промислові підприємства, які в промисловій зоні знаходяться, вони поступово будуть інтенсифікувати свою діяльність. В межах ДПТ пропонується формування 4 великих багатофункціональних кварталів. Дайте, будь ласка, ДПТ. В кварталі номер 1 на територіях, які займали Київський склотарний завод і ПрАТ «Київресурспостач», на найближчі 2-3 роки, згідно з намірами інвестора, пропонується здійснити першочергову комплексну забудову житловими будинками з квартирами класу «Соціальне житло» з повним нормативним набором установ та підприємств громадського обслуговування. Загальна площа будинків складатиме 180,3 тисячі метрів квадратних, чисельність мешканців 6,8 тисячі осіб, середня житлова забезпеченість 26,5 метри на особу. Це таке житло, яке дуже потребує місто. Паралельно з будівництвом житла передбачено розміщення навчально-виховного комплексу в складі загальноосвітньої школи на 680 місць та дитячого дошкільного закладу на 230 місць. У дворовому просторі передбачається інтенсивне озеленення, створення зони для відпочинку дорослих та дітей, спортивних та ігрових майданчиків, і перспективне житлове будівництво планується на 5-7 років. В межах кварталів 2, 3 і 4, які розташовані на південь, пропонується реконструкція діючих підприємств для можливості розміщення там нових технологічних ліній, також для інтенсифікації використання території і збільшенням робочих місць. Таким чином, функціональна структура території, запропонована в ДТП, створює передумови для організації, якщо це буде така добра воля тих, хто там перебуває, в майбутньому технопарку. На етапі 15-20 років очікується можливість збільшення робочих місць до 8,8 тисячі, тобто майже у 4,6 рази у порівнянні з існуючим станом. Це створює передумови для зменшення трудових поїздок жителів навколишньої існуючої та проєктної нової забудови. Передбачено вдосконалення вулично-дорожньої мережі, зокрема вулицю Алябєва буде продовжено вздовж залізниці з виходом на Скляренка, таким чином буде кільцевий об'їзд цієї території для тимчасового і створення системи пішохідних зв'язків із зупинками міської залізниці. Матеріали проєкту були розміщені на сайтах Департаменту містобудування і архітектури та Оболонської районної державної адміністрації. Проведено громадські слухання, всі зауваження та пропозиції враховані, отримані позитивні висновки всіх зацікавлених департаментів та управлінь Київської міської державної адміністрації, архітектурно-містобудівна рада рекомендувала проєкт для подальшого затвердження. Товариство, будь ласка, Михайленко. Тоді відмову натисніть. Горбунов. Включіть мікрофон, будь ласка. На жаль, не мав можливості ознайомитися з цим проєктом ДПТ. Скажіть, будь ласка, проєкт будівництва Корінівсько-Воскресенської гілки метро, він якось тут врахований, ця територія не чіпає? На превеликий жаль, вона набагато південніше. Південніше, ага, тобто не чіпає. Вона йде по новому мосту і виходить. Так. Добре, все, у мене питання. Перед тим, як дати слово депутату, я прошу повернутися з кулуарів всіх депутатів назад до сесійної зали. Зараз буде голосування, щоб у нас не було потім переголосувань в зв'язку з тим, що хтось не добіг до свого робочого місця. Будь ласка, всі, хто знаходиться в кулуарах, я закликаю повернутися на робочі місця. Піковський. Дякую. Включіть мікрофон. Дякую, шановний Анатолій Олексій Юрійович. Скажіть, будь ласка, ближче до мікрофону, Ігор Олександрович. Дякую, шановний Олексій Юрійович. Скажіть, будь ласка, з плану і проєкту рішення, який
ділянку території, на якій знаходяться флагмани машинобудування України. «Маяк», «Промзв'язок», інші підприємства з іншого боку Московського проспекту. Скажіть, будь ласка, більш детально, яка доля чекає цю працюючу ділянку промзони? Я хочу наголосити, що підприємства, про які ви тільки що згадали, вони виходять за межі проєкту детального планування. І вони не розглядаються в цьому проєкті. Це, так би мовити, була ілюстративна схема, на якій взагалі показано, як це передбачено в генеральному плані. Тобто вони зберігаються і, як я вже казав, так генеральним планом передбачається, що вони будуть розвиватися далі. А ми розглядаємо тільки територію в межах, яку ви бачите, вже прибрали. Дайте просто коротку відповідь. Воно не входить, цей далі план території, воно знаходиться в іншому місці. Все, так, дуже просто. Так. Будь ласка, Єскіна Олена. Колеги, повертайтесь в зал, зараз буде голосування. Скажіть, будь ласка, чи відповідає ДТП чинному генеральному плану 2020, це по-перше. По-друге, наскільки запланована щільність населення буде перевищувати допустиму? І наскільки, чи є розрахунок здійснений згідно до рекомендованих громадських обговорень, чи ви надали містобудівні розрахунки, які дозволить визначити, чи відповідає забудова всім законам, нормам та умовам будівництва об'єктів, зокрема щодо кількості шкіл, дитячих садків і так далі. Це до питання щодо чинності населення. Дякую. Я почну з кінця. Щодо щільності населення, згідно з будівельними нормами та правилами, це не мікрорайон житловий, який ми пропонуємо тут, а це житловий комплекс. Згідно з нормами, там на одну особу має бути 12 квадратних метрів території ділянки. Тут у нас 12 і 1 десята, навіть 15 сотих. Тобто щільність тут витримана. Щодо закладів громадського обслуговування, то ви знаєте, що вони поділяються на дві основні групи. Це соціально гарантовані, тобто школи, дитячі садки, кабінети сімейного лікаря. Вони передбачені згідно з нормативами. Що стосується торгівлі, комунальне побутове обслуговування, таке інше, для цього передбачено в перших поверхах житлових будинків площа, яка перевищує приблизно в три рази потребу в цих закладів. Тобто вона ще може бути мати, так би мовити, комерційний характер, і це вже інвестор буде розпоряджатися цією площею. Будь ласка, Вовченко Олександр, прошу. У мене коротке питання. Задавайте, Олександр. Це стосується території мікрорайону, а не території житлового комплексу. Будь ласка, не відволікайтесь. Олександр, я відповідаю пані Олена, вам ви запитання задали, відповідь почули. Вона вас може не влаштувати, потім підійдете окремо, з'ясуєте деталі, якщо у вас є потреба зрозуміти, чим відрізняється мікрорайон від інших. Від житлового комплексу. Так, будь ласка, Вовченко Олександр, включіть мікрофон. В мене до виступаючого питання. Ви озвучили, є дитячий садок, є школа. За рахунок кого будуть будуватись дані об'єкти, ми знаємо, що замовник ДБК-4 виступає. Чи будуть вони будувати, щоб не було аналогічної ситуації, яка склалась ЖК Милославський, де по генплану було територію школи значно скорочено, додали ще ряд висоток. Тобто за рахунок кого будуть збудовані школа, дитячий садок? Питання просте. За чий рахунок буде забудова? Так, щоб скоротити. Шановний
Чи передбачає детальний план території інформацію про фінансування? От Петро Степанович надає відповідь, що це буде робитися за рахунок інвестора. Колеги, Мєліхова Тетяна Іванівна записалась. Не бачу її саму. Немає. Товариство, ставлю на голосування запропонований проект рішення. Будь ласка, прошу визначатися. Працюємо. За 62, проти 0, утрималось 7. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Затвердження детального плану території реструктуризації промрайону Борщагівський-1 в межах проспекту Леся Курбаса, вулиці Героїв Космосу, Жмеринській, залізниці, Святошинському районі. Хто доповідає? Будь ласка, на трибуну. І представтесь для стенограми. Добрий день, шановні депутати, шановний голова. Чутно? Чути. Да. Мене звуть Македон Віталій Миколайович, виконуючий обов'язки проєктного управління комунальної організації Інститут генерального плану міста Києва. Я хочу подати інформацію про детальний план території реконструкції промрайону Борщагівський в межах проспекту Леся Курбаса, вулиць Героїв Космоса, Жмеринська, залізниця у Святошинському районі міста Києва. Детальний план території загальною площею території 92 гектара знаходиться у західній планувальній зоні міста Києва. Зі сходу межує з залізницею, з півдня проспект Леся Курбаса. Та ми бачимо, да, ви продовжуєте. Да? Значить, з заходу вулиця Героїв Космосу. Значить, територія існуюча, тобто баланс існуючої території, вона представлена, можна наступну існуючу ситуацію, територіями різного функціонального призначення. Ви важливі речі доповідаєте, ми зараз втратимо депутатський корпус, вони вже сплять. От. Добре. Значить, всі все бачать. Кордони бачать, залізницю бачать. Речі, які дійсно мають знати депутати в цьому деталі. Що змінюється? Що, чому він робиться? Добре. Детальний план території передбачає часткову зміну функціонального призначення. Тобто деякі промислові території, які не використовуються раціонально і немає виробництва, це Укрспецбуд, також території закритого акціонерного товариства Форум ДС, тобто вони проходять стадію ліквідації і пропонується розміщення на цих кварталах житлову забудову з комплексом громадського призначення, а також з об'єктами соціального призначення. Проєкт передбачає розміщення, це існуюча ситуація. Значить, території залишаються промислові та наукові території виробництва «Сатурн» та преси України. Значить, передбачено будівництво 18 житлових будинків з повним комплексом соціального забезпечення, нової школи на 22 класи, а також двох дитячих садків – 333 місця і 110. Значить, передбачається будівництво нової проєктної магістралі районного значення, продовження вулиці Святошинської. Основні техніко-економічні показники. Значить, територія під житлову забудову складає 32 гектарі на другому етапі реалізації. Значить, стосовно щільності забудови, щільність забудови існуюча 180 мешканців на гектар, проєктна по першому етапу 324, по другому етапу 401, тобто нормативна
Також пропонується будівництво декількох багатофункціональних громадських комплексів. І також вздовж залізниці в зоні захисної смуги будівництво нових багатоповерхових підземно-наземних паркінгів. Також передбачається шумозахисний екран вздовж нової проєктної дороги із залізниці. Вся існуюча садибна забудова залишається у тому вигляді, як вона є. Значить, були проведені громадські слухання, матеріали були виставлені, надані у адміністрації районі, тобто враховані зауваження, побажання, оформлений звіт. Також передбачається нормативне озеленення та благоустрій території, передбачаються озеленені зони, бульвари на території житлової забудови. Все, в основному все. У вас все? Так. Будь ласка, я прошу депутатів повернутися в сесійну залу. Зараз буде голосування. Прошу, будь ласка, займайте свої робочі місця. Черніков, Удар Солідарності. У мене питання не до доповідача, а до колег з відповідних комісій. У нас одним за одним йде ДПТ з приводу забудови, житлової забудови на місцях промислових зон. Поповнення бюджету йде у нас в основному з податку громадян, тобто робочих місць. Там, де вони були раніше, сьогодні ми забудуємо житло. А як будемо забезпечувати робочими місцями? Де у нас будуть промислові зони? Де у нас будуть взагалі чи передбачені якісь площі в одному, іншому ДПТ, які ми затверджуємо, для розвитку промисловості, науки? Якимось чином в комплексі розглядаються ці питання чи ні? От мені просто хотілося б знати, чи є якісь пропорції, які б забезпечувались площами на перспективу щодо забезпечення робочих місць. Ну і доповідачу те ж саме питання. Можна відповідати, так? Да? Стосовно забезпечення робочих місць. Проєктом детального плану території передбачено будівництво двох багатофункціональних громадських комплексів, які в перспективі повинні забезпечити близько 2000 робочих місць з урахуванням вбудованих приміщень громадського призначення. Тобто на сьогоднішній день непрацюючі підприємства, вони не мають такої кількості робочих місць і нераціонально використовують міську територію. Також передбачено будівництво загальноосвітньої школи, двох дитячих садків, теж це дає нові робочі місця для киян. Будь ласка, Єскіна Олена, прошу. Дякую за доповідь. Скажіть, будь ласка, які відмінності у цього ДПТ містить з генеральним планом чином 2020? Це перше. І по-друге, я згодна з паном Черніковим. Таке враження, що в нас у Києві лише будівельний бізнес. Чи будемо ми якимось чином, можливо, відновлювати ту промисловість, яка в нас була на тих самих зонах? Дякую за питання. Стосовно чинного генерального плану, є часткові відміни на території Форум ДС та Укрспецтехніка, тобто зараз не працюючі підприємства і деградована територія. І ДПТ розроблений у відповідності до проєкту генерального плану. Будь ласка, Гусовський Сергій, будь ласка.
справа до вас. Громадську житлову забудову. Шановний доповідач, у вас справа в куті зараз буде задаватися питання. Шановний доповідач, да, доброго дня. Доброго. Дякую за доповідь. Скажіть, будь ласка, хто фінансував розробку цього ДПТ? Розробку ДПТ фінансував інвестор, тобто це не... Ні, ні. Бюджетні кошти не виділялись на розробку ДПТ. У вас відключився мікрофон? Вибачайте. Включіть мікрофон Гусовському, будь ласка. Ні, замовником, інвестором виступає... Шановний доповідач. Замовником Шановний виступає доповідач. Департамент містобудування та архітектури. Включіть мікрофон Гусовському, будь ласка. Він не завершив запитання. І питання не в тому, хто замовник. Це зрозуміло, що замовник – це містобудування. А хто фінансував? Тарас, чи є кошторис? І чи ви вважаєте коректним, коли фінансують розробку ДПТ приватні інвестори? Чи там не може виникнути такий конфлікт інтересів, скажімо так, скоріше зацікавленість особливо? Дякую. Дякую за питання. Інвестор, що фінансував, він враховував інтереси і нормативні вимоги. Це говорить про те, що були розміщені об'єкти нормативні, розрахункові, соціального призначення. Тобто дитячі садки, школи, вбудована поліклініка. Розуміло. Товариство, інших запитань, заперечень, застережень немає? Ставлю на голосування цей проект рішення. Прошу, будь ласка, займайте свої робочі місця. Переходимо до голосування. Будь ласка. За 58, проти 1, утрималось 11, рішення не прийнято. Будь ласка, наступне питання порядку денного. Затвердження детального плану території в межах Повітрофлотського проспекту, вулиць Солом'янської, механізаторів Кудряшова та залізничних колій Солом'янського району міста Києва. Хто доповідає, будь ласка, представтесь для стенограми, прошу. Добрий день. Іванова Ірина Борисівна. Сьогодні, шановні депутати, на ваш розгляд пропонується детальний план території в межах Повітрофлотського проспекту, вулиці Солом'янської, механізаторів Кудряшова, Лукаш і Лукашевича. Зазначу, що проект розроблено на замовлення та відповідно до завдання Департаменту містобудування та архітектури. Проект пройшов усі стадії, які потребуються для його затвердження. Тобто обговорення громадське, архітектурну раду, засідання земельної комісії і сьогодні виноситься на ваш розгляд. Проєкт охоплює досить значну територію, трохи більше 196 гектарів, на якій проживає на сьогодні 30 тисяч осіб. Територія проєкту відноситься до житлового району Соломинка і є поліфункціональною з точки зору використання. Територія складна для проєктування, тому що є староосвоєною, але на сьогодні там ведеться досить активна розбудова. Основна мета проєкту полягала в тому, щоб конкретизувати рішення генерального плану, відповідно до якого цей детальний план виконувався, та консолідації зусиль різноманітних замовників, забудовників, які там присутні, з метою створення комфортних умов для проживання, праці та організації дозвілля населення. Основні проєктні рішення, що передбачались проєктом, це, по-перше,
зміна на користь житлової забудови, використання території, проєктної території. Оскільки на сьогодні тільки 31% зайнята житловою забудовою, решта – це громадська забудова, комунальна та промислова забудова. Що особливо вдалося? Вдалося розмістити три нових школи, три дитячих садочки. Проєктом передбачено реконструкція двох шкіл. Це школа номер 7 імені Рильського та школа 115 з реконструкцією. Чому це дуже важливо? На сьогодні існує майже 60-відсотковий дефіцит у місцях народної освіти. Проєктом передбачено подолати цей дефіцит. Також передбачено улаштування і розбудова вулично-дорожньої мережі, в основному за рахунок створення багаторівневих розв'язок на перетині вулиці Лукашова та Лукашевича та Повітрофлотського проспекту, а також на перетині вулиці Митрополита Липківського та Кирпи. Дуже важливе рішення знайшли в проєкту щодо організації ансамблю привокзальної площі. Північного залізничного вокзалу. Там планується створення громадського простору з значними комплексами торговими, готельними, розважальними, а також значно вирішена транспортна проблема на привокзальній площі. Багато уваги приділялось озеленню території, і проєктом передбачено улаштування бульвару по Повітрофлотському проспекту, озеленої території внутрі житлового кварталу, що примикає до привокзальної площі. Це новела, оскільки там була така хаотична забудова, і її трохи реконструюють і зроблять бульвар. Також улаштовується, що особливо зелена зона по вулиці в Механізаторі. Окремо слід зазначити, що для мешканців новозбудованих житлових комплексів передбачається утворення вхідної групи такого єдиного комплексу в ландшафтний парк Солом'янка з одночасною організацією там громадських будівель, місць паркування. Якщо вдасться реалізувати, ми дуже маємо надію, що вдасться реалізувати рішення цього ДПТ, це призведе до більш ефективного використання території житлового району Солом'янка та підвищить атрактивність цього району для інвесторів. Дякую. Будь ласка, Гапчук, Самопоміч, прошу. Дякую, Гапчук, Самопоміч. У мене запитання стосовно публікації в газета «Солом'янка» інформації про проведення громадських слухань. Наскільки це є юридично витриманим по процедурі і правильно, що інформація про проведення громадського обговорення публікується в приватній газеті? Дякую.
Ну, питання не зовсім до мене. Це питання до департаменту містобудування і архітектури, воно розміщує ці об'яви про громадські обговорення, але також було розміщено на сайті департаменту містобудування і архітектури проєкт. А публікація у газеті «Соломінка». Я не знаю. Тепер знаю. Будь ласка, Негрич, «Удар Солідарність», прошу. Шановний доповідачу, у мене до вас три питання. Перше, як буде організовано пішохідне сполучення між новим залізнодорожним вокзалом так, та житловими кварталами? Ми знаємо, що там і зараз трохи хаотично відбувається, і хаотично там забудова. Друге, як буде перехід між вулицями Липківського і Кудряшова? Так? Угу. Липківського, Кудряшова. І третє, де будуть нові школи, бо тут не зовсім видно. Тобто сказати по адресам або більш детально показати, де будуть нові школи. Дякую. Добре. Пішохідний перехід з привокзальної площі організований через групу через об'єкти громадського простору і є, що забезпечують пішохідний зв'язок між ними. Тут буде організовано перехід через пасаж. Тут це транспортна схема, далі лісний, щоб було видно. І тут організований цілий бульвар пішохідний, який дозволить поєднати вихід з вокзалу, цей громадський комплекс з житловим районом. Тут ви питали з Кудряшова і митрополита Липківського. Ультрамарин. Прохід тут залишається, вулиця тут залишається. На жаль, внутрішньоквартальні проїзди організувати дуже важко. Дуже значний перепад у абсолютних відмітках. Це Кучмін-Яр. Так. Нові школи. Я не бачу. Одна. Вибачаюсь, отут школа одна, отут школа друга, тут планується добудова школа, тут планується створення ядра старої школи добудова до неї і дитячого садочку з розбудовою цього дитячого садочку. Будь ласка, наступний Андрієв, прошу. Доброго дня, шановні колеги. Ну, до цього у мене є декілька питань. Точніше, є пропозиція зняти з розгляду цей проєкт рішення. Я зараз скажу чому. По-перше, ландшафтний парк, чи використовували в мене питання інформацію про проведення громадських слухань в ландшафтному парку з приводу реконструкції цього парку. На даний момент комунальним підприємством КП «Київський парк», якщо воно правильно так називається, проводиться розробка проєктної документації по реконструкції цього ландшафтного парку. Я знаю, що багато мешканців, які мешкають навкруги цього парку, вони, наприклад, не дуже позитивно відносяться до різних будівель в парку і поряд парку. А у вас передбачені громадські, там, точно я не скажу, ну, будівлі перед парком закладів громадського харчування. По-друге, межі ландшафтного парку не визначені. У вас хвилина була, депутат Андрій. Ви запропонували пропозицію зняти з розгляду з метою врахування ландшафтного парку. Зрозуміло, доопрацювання. Пропозиція почута, у нас суб'єкт подання профільна комісія, ми спитаємо зараз його думку. Єскіна Олена, прошу. Шановні колеги, я взагалі пропоную знімати всі детальні плани території без проведення повноцінних громадських обговорень.
Ось ви як доповідач, ви думаєте, чи не порушуєте ви інтереси киян, які проживають на цій території? Яким чином вони можуть, по-перше, довідатися про проведення таких громадських слухань, а по-друге, як вони можуть розібратися у тих матеріалах, не будучи фахівцями у певній галузі? І чи є вони користувачами інтернету, що вони можуть знайти цей сайт і там розібратися? Тому я думаю, що громадські слухання не можуть проводитися ось у такому, за такою віртуальною процедурою. Я вже багаторазово зверталася і ще буду продовжувати звертатися для того, щоб громадські слухання проводилися в більш широкому форматі і враховували інтереси всіх киян. Чи ви не думаєте, що потім можуть бути... Дякую. Пані Олено, питання прозвучало. Дякую. Відповідь проста. Я за вас відповім. Громадські слухання мають відбуватися згідно з вимог закону. Пані Олено, у вас є можливість запропонувати в парламенті змінити закон і описати ті громадські слухання, як вам заманеться. Будь ласка, Лапшов Олександр, прошу дуже, Радикальна партія. Шановна доповідач, а скажіть, будь ласка, чи збільшиться, чи зменшиться кількість машиномість біля вокзалу після реалізації цього детального плану? Адже торгівля, готелі – це все добре. Але перша функція вокзалу і сама основна – це відправити пасажирів і зустріти пасажирів. Чи зможу я просто приїхати і чи за кілометр я буду висаджувати пасажирів, чи я під'їду до вокзалу? Дякую. Дякую за питання. Вибачте, я трохи упустила, але... Передбачається проєктом улаштування безпосередньої близькості два багаторівневих паркінга для задоволення пасажирів та тих, що приїздять на південний вокзал. Паркінг передбачається збудувати тут один, тут багаторівневий паркінг, які безпосередньо будуть працювати на вокзал. Будь ласка, Прокопів Володимир. Володимир Прокопів, ви записались. Шановний Олексію Юрійовичу, є в комісії ряд зауважень. Було комісією дано доручення проєктантам внести ряд правок. Однак на графічних матеріалах вони були внесені, а проєктні показники детального плану території при цьому розробленням змінені не були. В зв'язку з цим є пропозиція підтримати даний детальний план території, залишивши проєктні рішення детального плану території в такому вигляді, в якому вони надійшли на розгляд комісії. Тобто ваша думка, що знімати з розгляду, ви не підтримуєте, ми голосуємо. Зрозуміло. Включіть мікрофон Прокопіву, будь ласка. З приводу зауважень, які були по ландшафтному парку, ми пояснили колегам, що даний парк не входить до території цього детального плану території, знаходиться поза його межами і буде включений до детальних планів території, які будуть розроблятися в наступному. Дякую. Дякую. Будь ласка, Микола Шверит. Я прошу колег повертатись до сесійної зали, ми вже завершимо обговорення, залишилось два виступаючих. Прошу, будь ласка, займайте свої місця. Шановний доповідач, скажіть, будь ласка, чи передбачено планом перехоплюючий майданчик для автомобільного транспорту прилеглих територій, які кожного дня в'їжджають в Київ, виїжджають, щоб не завантажувати столицю? Перехоплюючий майданчик чи передбачений? Там нема чого перехоплювати. Там десь раніше люди вийдуть і сядуть на метро. Тут кого перехоплювати? Ні, це ясно. Але ж він буде їхати у центр міста, щоб там пересісти куди? Будь ласка, Гусовський Сергій. Так,
Шановний доповідач, аналогічне питання, як і минуле, коли розглядалося питання порядку денного. Чи вам відомо, хто фінансував розробку цього детального плану території? Хто був замовником, зрозуміло, що це департамент містобудування будування і архітектури. Але хто оплачував ці роботи? Якщо це приватна компанія, то чи ви не вбачаєте в тому певного конфлікту інтересів? Я знаю, що це кошти інвестора, але маю вам сказати, що поки в Києві інвестори не долучилися до розробки проєктної документації, так, є конфлікт. Але розробляється на велику територію, не тільки на ту, що я захищаю, а на інші. І поки не долучалися інвестора, проєктна документація зовсім не розроблялася, майже 2 роки. Будь ласка, Міцюренко, Радикальна партія, прошу. Євгеній Міцюренко, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Шановний доповідач, шановні колеги, в зв'язку з тим, що газета приватна, оголошення на сайті, я погоджуюсь, Олексій Юрійович, з вами, але багато мешканців Солом'янського району не мають можливості дивитись дану інформацію в інтернеті, тому що переважна більшість – це пенсіонери. І виходячи з цього, думка громади, яка проживає в Солом'янському районі, вона не врахована з приводу слухань громадського обговорення. Тому я пропоную і наполягаю на тому, щоб зняти це питання на доопрацювання. Дякую. Дозвольте? Будь ласка. Ви мене простите, я должна сказать, что прежде чем приступает, собственно, к некоторым расчетам, проводится так называемое исследование населения района. Я вам сказала, что там проживает 30 тысяч жителей. Но в связи с тем, что в последнее время там было построено достаточно много жилья, это и Малахит, это и времена года, частично Урицкого или митрополита Лепкиевского, частично по улице Богдановской, частично по механизаторов, структура полувозрастная изменилась. И нельзя сказать, что львиную долю там составляют пенсионеры. Я вам должна сказать, что структура сдвинулась и составляет скорее младший процессдатный вик, чем старше процессдатного вику. И я вам должна сказать, что как нигде на сегодня там работает 13 тысяч человек. Это район не только жилой, там жилой территории занято всего 31%. Это район, который представляет полифункциональное использование. Там мест приложения труда, вы слышали сколько? Какие пенсионеры, хотя это тоже очень важно. Зрозуміло. Шановні колеги, інших запитань немає. Негрич, у вас щось, будь ласка. Негрич, Удар Солідарний. Шановні колеги, я як депутат цього мажоритарного округу хочу сказати, що детальний план території дійсно збалансований і можна його підтримувати. Дякую, прошу всіх підтримати. Я прошу, колега Найдонов, будь ласка. Дякую. Дякую. Шановний Олексій Юрійович, шановні колеги, в мене є технічна правка до цього рішення, проєкту рішення. В зв'язку з тим, що на зазначеній території, яка була нам представлена, ДПТ, там є ділянки, які були на рішенням Київської міської ради прийняті на аукціон. Тобто я вважаю за доцільне доповнити пункт 2 проєкту рішення, а саме в такої редакції – затвердити детальний план території в межах Повітрофлотського проспекту, вулиці Солом'янської, механізаторів Кудряшова та залізничних колій в Солом'янському районі міста Києва відповідно до основних техніко-економічних показників, що додаються. А після слів, що додаються, доповнити словами та цифрами з урахуванням рішення Київської міської ради від 02.06.2015 року, номер 607/1471.
Це рішення про визначення переліку земельних ділянок для працювання можливості продажу їх або продажу права оренди на них. Дякую. Прошу дякую. Передайте в президію, будь ласка, письмово викладено для того, щоб простіше було розшифровано. Шановні колеги, переходимо до голосування. Прошу займати свої місця. Колеги-депутати, які стоять в коридорі, вам чути? Колеги, ми зараз починаємо голосувати. Будь ласка, прошу займати свої місця. Я ставлю на голосування запропонований проект рішення разом з редакційною правкою, яку озвучив депутат Найдьонов. Будь ласка, прошу визначатися. Голосуємо. За 57, проти 0, утрималось 8. Рішення не прийнято. Будь ласка, наступне питання, надання передача. Почему мне говорят, что в правом углу зависла система и красные кнопки у всех светятся сенсором? Еще раз. А зачем кнопки светятся? Нам не надо подсветки. У меня непонятно. Люди проголосовали люди в правом углу? Проголосовали. Ваши голосы враховані, вони були пораховані. Ви голосували. Система працює. За пропозицією депутата Шелюка ставлю на голосування пропозицію повернутися до обговорення питання порядку денного про затвердження детального плану території в межах Повітрофлотського проспекту, вулиць Соломенська, механізаторів Кудряшова та залізничних колій Соломенського району міста Києва. Я прошу депутатів повернутися до своєї сесійної зали, і ми зараз ставимо на голосування про повернення до розгляду. Депутат Андрієв, я ставлю на голосування, будь ласка, не перешкоджайте моїй роботі. Будь ласка. Депутат Андрій, я ставлю на голосування пропозицію депутата Шелюка. Що не зрозуміло? Депутат Андрієв, ваша пропозиція щодо зняття, вона вже була шляхом не набирання голосів врахована. Все. Так, зауваження Надії головуючого передайте в голові регламентної комісії. Добре? Будь ласка, хто за пропозицію депутата Шелюка щодо повернення до обговорення цього питання порядку денного. Будь ласка, прошу визначатися. Можна мене не відвлекати? За 61, проти 5, отрималось 0, рішення прийнято. Будь ласка, переходимо до обговорення. Спасибо! Ні, ви куди ви пішли? Верніться! Ми не проголосували, ми тільки повернулися до обговорення. Зараз вам будуть задавати запитання. Будь ласка, Семененко Олександр, прошу. Будь ласка, чи є бажаючі продовжити обговорення щодо виступів запитань? Немає. Будь ласка, переходимо до голосування. Ставлю на голосування запропонований проект рішення. Будь ласка, з редакційною правкою, яку озвучив депутат Найдьонов. Зрозуміло. Будь ласка, переходимо до голосування. Прошу визначатись. За 61, проти 0, утрималось 9, рішення прийнято. Будь ласка, наступне питання. Питання порядку денного. Надання передачі. Хто доповідає? Будь ласка, включіть мікрофон Прокопіву Володимиру, допомагає Поліщук. Будь ласка. Шановні.
Шановні колеги, вашій увазі розділ перший, надання передача, про передачу товариству РК «Буд» земельної ділянки для експлуатації та обслуговування комплексу торгівельного, офісного та розважального призначення, паркінгу з озелененням території загального користування на вулиці Будівельників, 40, кадастрова справа Д-71-50. На земельній ділянці розташована будівля комплексу торгівельного, офісного та розважального призначення загальною площею 8147 квадратних метрів власності заявника. Питання є, колеги? Немає? Ставлю на голосування цей проект рішення. Прошу визначатись. За 65, проти 0, утримувалось 0. Рішення прийнято. Наступне. Про передачу публічному акціонерному товариству «Укрпластик» земельних ділянок для експлуатації та обслуговування будівель і споруд на вулиці Марини Розкової, 1, кадастрова справа Д-70-52. За пропозицією комісії та на звернення заявника пропонується підтримати проект рішення за умови передачі земельних ділянок в оренду на 25 років, а також враховуючи, що частину земельної ділянки, яка передається в оренду, КП «Київський метрополітен», розробляється інвестиційний проект, для можливості подальшої реалізації якого доповнити проект рішення пунктом 4 наступного змісту. Надати публічному акціонерному товариству «Укрпластик» дозвіл на передачу частини земельної ділянки в суборенду комунальному підприємству виконавчого органу Київської міської ради «Київський метрополітен» у разі реалізації інвестиційного проекту з реконструкції з надбудовою станції Київського метрополітену «Лівобережна» та будівництвом критих мостових переходів з будованими приміщеннями громадського призначення на Проварському проспекті в Дніпровському районі міста Києва. В зв'язку з цим пункти 4, 5, 6 проекту рішення вважати пунктами 5, 6, 7. Дякую. Товариство, нема запитань. Ставлю на голосування цей проект рішення. Прошу визначатись, будь ласка. За 73, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Про передачу товариства з обмеженою відповідальністю готельний комплекс «Спаський» земельної ділянки для реконструкції нежитлової будівлі під готель на вулиці Спаській, 31А, кадастрова справа А210-93. На земельній ділянці розташований нежитловий будинок загальною площею 1928 квадратних метрів, знаходиться у власності заявника. За пропозицією комісії та враховуючи звернення заявника, пропонуємо підтримати проект рішення за умови викладення цільового призначення земельної ділянки в наступній редакції для експлуатації та обслуговування нежитлового будинку-готелю. Товариство, запитань немає. Ставлю на голосування цей проект рішення. Прошу визначатись. З доповненнями, озвученими головою комісії. Правка. За 70, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Про передачу товариства з обмеженою відповідальністю будівельно-промислова компанія «Ягуар» земельної ділянки для будівництва виробничої бази з реконструкції існуючих будівель на вулиці Промислова, 4, кадастрова справа Д-46-65. За пропозицією комісії та враховуючи звернення заявника, пропонуємо підтримати проект рішення за умови викладення цільового призначення земельної ділянки в наступній редакції для завершення будівництва будівель виробничої бази та передачі земельної ділянки в оренду на 15 років. Колеги, нема заперечень. Ставлю на голосування цей проект. Прошу визначатись з правками комісії. За 71, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Про передачу товариства з обмеженою відповідальністю «Автоекспо» земельної ділянки для експлуатації та обслуговування автопарку на вулиці Павла Осенка, 8, кадастрова справа А-218-71. На ділянці розташовані будівлі та споруди підприємства, які знаходяться у власності заявника. Застережень немає. Ставлю на голосування. Прошу визначатись. За 72, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Наступне. Про передачу ТОВ «Автоекспо» земельної ділянки для експлуатації та обслуговування частини майнового комплексу та відкритої автостоянки для вантажного транспорту на вулиці Павла Осенка, 8, кадастрова справа 218-69.
На земельній ділянці розташовані будівлі та споруди підприємства, які є частиною цілісного майнового комплексу загальною площею 21 403 квадратних метрів власності заявника. Колеги, застережень немає, ставлю на голосування. За 70, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Про передачу товариству «Автоцентр», Київський республіканський автоцентр, земельної ділянки для експлуатації та обслуговування адміністративно-складських приміщень з паливомастильним пунктом та автостоянкою на вулиці Павла Осенка, 8, кадастрова справа 218-72. На ділянці розташований автозаправний комплекс з порудами автосервісу площею 1545 квадратних метрів власності земляка. Застережень немає, ставлю на голосування. За 72, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Про передачу товариства з обмеженою відповідальністю «Автоекспо» земельної ділянки для експлуатації та обслуговування автопарку на вулиці Павла Осенка, 8. Справа А-218-70. На земельній ділянці розташовані будівлі та споруди підприємства загальною площею 13 769 квадратних метрів, які є частиною цілісного майнового комплексу власності заявника. Застережень немає, ставлю на голосування. За 74, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Наступне. Про передачу земельної ділянки товариству «Інвестбудгарант» для експлуатації та обслуговування виробничих будівель і споруд на проспекті Московському, 26А, кадастрова справа 218-92. На ділянці розташований майновий комплекс площею 5969 квадратних метрів власності заявника. Застережень немає, ставлю на голосування. Прошу. За 66, проти 0, 4 утрималось, рішення прийнято. Про передачу приватному акціонерному товариству «Пикники Жилбуд» земельної ділянки для будівництва житлового будинку, збудовано-прибудованими приміщеннями та підземним паркінгом на вулиці Леоніда Первомайського, 8. Кадастрова справа 10-71-63 в оренду на 3 роки. За пропозицією комісії та враховуючи звернення заявника, пропонується підтримати проект рішення за умови викладення цільового призначення земельної ділянки в такій редакції. Для завершення будівництва житлового будинку збудовано-прибудованими приміщеннями та підземним паркінгом. Застережень немає, з правками комісії ставлю на голосування. За 55, проти 0, утримався 1, рішення не прийнято. Про передачу товариству «Укрбуддевелопмент» земельної ділянки для експлуатації та обслуговування нежитлової будівлі на вулиці Звіринецькій, 70, кадастрова справа 10-71-51. На ділянці колишня недіюча будівля трансформаторної підстанції загальною площею 150 квадратних метрів власності заявника на підставі договору купівлі-продажу. Застережень немає, ставлю на голосування. Є? Андрійко, Руслан, будь ласка, зупиніть голосування. Прошу. Руслан Андрійко, фракція «Свободи». Шановні колеги, ну, власне, дана забудова, вона є досить скандальна, навколо неї точаться скандали. Так, навесні навіть було там побито, якщо я не помиляюсь, Олену Єстіну, яка тут присутня, нашу колегу. Відповідно, громада там абсолютно є проти налаштована для цього будівництва, і вона не допустить це. Тому я, все ж таки, фракція «Свобода» буде голосувати проти даного будівництва і закликаю колег також не підтримати дане будівництво. Будь ласка, Єскіна. Я чомусь другий раз записуюся і не освітлююся. Я хочу запропонувати перед тим, ніж приймати це рішення, провести відповідні громадські слухання, що думає громада з цього приводу, для того, щоб просто запобігти цьому конфлікту, який вже є на цій ділянці.
без узгодження з громадою. Зрозуміло. Я рекомендую зняти. Пропозиція зрозуміла. Інші пропозиції є, зауваження, застереження? Немає. Ставлю на голосування в порядку черговості, будь ласка, проект рішення, який озвучений головою комісії. Будь ласка. Голосуємо. За 55, проти 7, утрималось 0, рішення не прийнято. Наступне питання порядку денного, номер 12, будь ласка, в цьому розділі. Включіть мікрофон Прокопіву. Про передачу товариству «Лінія Ріалті» земельної ділянки для експлуатації та обслуговування торгівельного офісного комплексу з будованими приміщеннями для організації побутового обслуговування населеннями з підземним паркінгом на вулиці Нижній Вал, 17/8, кадастру розправа 215-26, на ділянці розташований торгівельно-офісний комплекс площею 6335 квадратних метрів власності земляка. Зауваження, застереження? Немає. Ставлю на голосування цей проект. Прошу визначатись. За 67, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Перед тим, як буде презентований пункт 13 порядку денного, я, виконуючи вимоги регламенту, інформую товариство, я отримав заяву головуючий на пленарному засіданні 4-ї сесії Київради 7-го скликання від депутата Мєліхи Тетяни Іванівни. Керуючись частиною 2 статті регламенту Київради, повідомляю про свою зацікавленість в прийнятті проекту рішення в розділі 31 пункт 13 надання кадастрова справа Д-71-45. Від голосування буду отримувати. З повагою, депутат Мєліхов. Товариство, вимоги закону виконані. Я вас всіх нас цим вітаю. Будь ласка, поінформував, що депутат має конфлікт, тому прохання голосувати без рахування голосу Тетяни Іванівни. А якщо доповідайте, будь ласка. Колеги, пункт 13 про передачу громадянам Малаховій Катерині Петрівні та Вінокуру Андрію Анатолійовичу земельної ділянки для будівництва, обслуговування та ремонту об'єктів інженерно-транспортної енергетичної інфраструктури, об'єктів зв'язку та дорожнього господарства, крім об'єктів дорожнього сервісу, на вулиці Газопровідній, 15А, в Подільському районі міста Києва. Кадастрова справа Д-71-45. Дана земельна ділянка використовується як під'їзд до земельних ділянок, на яких заявниками ведеться будівництво нежитлової господарської будівлі. Проект рішення підтриманий постійною комісією з питань транспорту і зв'язку та постійною комісією з питань житлово-комунального. Пане Володимире, не забувайте, що мікрофон має бути ближче до вас, тоді вас чути. За пропозицією комісії підтримати проект рішення за умови викладення цільового призначення земельної ділянки в такій редакції. Для улаштування, ремонту та обслуговування об'єктів інженерної, транспортної, енергетичної інфраструктури, об'єктів зв'язку та дорожнього господарства, крім об'єктів дорожнього сервісу. Колеги, з правками комісії ставлю на голосування цей проект рішення. Прохання визначатись. За 63, проти 0, утримався 1, рішення прийнято. Наступне, будь ласка. Про передачу земельної ділянки товариству фірма «Фавор» для експлуатації та обслуговування молочної кухні на вулиці Тулузи 5, літера Б, кадастра справа 210-82. На ділянці нежитловий будинок, молочна кухня, дитячої клінічної лікарні номер 5, площею 1140 квадратних метрів, власності заявника. Пане Володимире, от спробуйте іноді бути ближче не тільки до людей, як зараз, а й до мікрофону. Бо стенограма, ну, тільки чує тональність. Ще раз. Про передачу земельної ділянки товариству з обмеженою відповідальністю фірма «Фавор» для експлуатації та обслуговування молочної кухні на вулиці Тулузи 5, літера Б, кадастрова справа 210-82. На ділянці нежитловий будинок. Молочна кухня дитячої клінічної лікарні номер 5 загальною площею 1140 квадратних метрів у власності заявника. Дякую. Застережень немає. Ставлю на голосування. Прохання визначатись.
За 70, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка. Про передачу земельної ділянки товариства з обмеженою відповідальністю Українська архітектурна спілка для експлуатації та обслуговування торгівельного офісного комплексу на проспекті Леся Курбаса, 19, кадастрова справа 104691. За пропозицією комісії та враховуючи звернення заявника, пропонується підтримати проект рішення за умови передачі земельної ділянки в оренду на 15 років. З правками комісії ставлю на голосування. Прошу, визначаємось. За 60, проти 0, утрималось 2, рішення не прийнято. Наступне, будь ласка. Давайте, доповідайте. Про передачу земельної ділянки товариству з обмеженою відповідальністю «Буджитло-стандарт» для забудови земельної ділянки в складі будівництва, експлуатації та обслуговування житлово-адміністративного комплексу з будованими та прибудованими приміщеннями громадського і торгівельного призначення та наземними і підземними паркінгами на вулиці Івана Кудря, 9/15, кадастрова справа Д-68-99. За пропозицією комісії та враховуючи звернення заявника, пропонується підтримати проект рішення за умови виключення з цільового призначення земельної ділянки слів «забудови земельної ділянки у складі будівництва». Колеги, за відсутністю застережень ставлю на голосування. Будь ласка, прошу голосувати. Голосуємо. За 60, проти 0, утрималось 6, рішення не прийнято. Пане Володимире, ви пропустили 16 пункт в порядку денному. Пункт 16, колеги, про передачу приватному акціонерному товариству «Неовіта» земельної ділянки для будівництва житлово-офісного торгівельного комплексу збудовано-прибудованими приміщеннями громадського, соціального та торгівельного призначеннями з підземними та наземними паркінгами на проспекті Воз'єднання, 19, кадастрова справа Д-72-22. На ділянці майновий комплекс площею 25234 квадратних метрів. Застережень немає. Ставлю на голосування. Прошу визначатись. За 60, проти 3, утрималось 0, а рішення не прийнято. Олексій Юрійович, я прошу перерву 5 хвилин. Оголошується перерва на 5 хвилин, будь ласка, визначайтесь. До якої години ми сьогодні працюємо в цьому залі, чи ми переносимо на наступний четвер?